Так, так. Але вам треба їхати, знаєш, так як треба з Бережани і на наші дороги того немає. Там страшна дорога, але це краще. І там можна, до речі, зразу виїжджаєш з Іборки, є траса, яка тебе поведе зразу на кордон. Вийде на велику трасу, і там зразу буде Захарчова, і там вам на Рау. Але я знаю. Вам на Рау не треба? Там, чекай, вам треба їхати по Жовтві. Я там їздив. Так, бо вам треба в той. А ти знаєш, що там Бережани десь можна? Чесно, не знаю, але ми точно в центрі було якесь таке пусте. Але я ніколи там не їла. Я там була, але ще не я. Ну, Микола сказав, що не знаю. Саш, а в них є там він на центру робив десь синагогу. Такі проходили на 5 школи нормально. Там може він або немає часу мають, або часу дуже добре. Що змучується, він каже, що я мушу працювати трохи. Ясно. На цвинтарі, який на єврейському, там дуже погано розмовляється. Я там давно була. Я тоді потім ще була, але тепер я вже так давно не ходжу. Ми були, це була Ізна, що було А він собі просто показав? Так, там можна було. З того, як воно? Ні, огляд того. Там такий огляд був. Так приїжджати, там вирубили ліс, і тепер там добре не росли. А що він вам таке розказував? Щось так? Окей, може дійсно це добре. Доброго дня, шановне панство! Щиро раді вітати вас у цей недільний день. Ми раді, що ви покинули свої домівки, навіть не зважаючи на таку жару, і все-таки прийшли до нас. Ми максимально старалися вам зробити комфорт тут, і навіть, скажімо, якщо ви зауважили, то ми навіть скропили це подвір'ячко для того, щоб вам було легше дихати. Ну, звичайно, у нас сьогодні чергові події в дворі, і насамперед я би хотів надати слово Мар'яні Максимяк. Доброго дня. Ми сьогодні будемо мати дуже цікаву програму, різноманітну програму, але разом з тим будемо багато говорити про Агнона.
Чому так? Тому що в п'ятницю було день народження його, і власне ми з вами розташовані на вулиці Арнона, на якій є меморіальна дошка, яка говорить про те, що в цьому місці народився такий відомий письменник, лауреат Нобелівської премії. Ну і ми вирішили, що саме в цей день пасувало би поговорити про нього, на цю тему, і підготували для вас дуже цікаві проекти. Але спочатку я хочу сьогодні вам представити наших гостей. І я б хотіла запросити сюди Агату. Так. Це наші гості з Польщі, з Любліна, які до нас приїхали на екскурсію, але окрім того, вони сьогодні є гостями тут у дворі. Я б хотіла передати слово Агаті, яка розкаже коротко про те, яка мета цієї поїздки, для чого вони сюди приїхали, і, власне, може, враження про Бучач. Так коротко представити, і для того, щоб у нас був діалог сьогодні, не тільки я розказувала, чи наші люди, котрі будуть виступати, а щоб справді був діалог. І, можливо, діалог навіть, це дуже гарний діалог між двома культурами, між двома країнами, і між двома культурами, які тут співживали в Бучачі до Другої світової війни. У нас велика була спільнота польська, і, власне, досі вона збережена, але вже не така чисельна. Я би хотіла теж, щоб ця тема десь прозвучала, тому що насправді ми дуже рідко маємо таких гостей, ми дуже рідко говоримо на такі теми, хоча є потреба. І сьогодні у нас буде така міжетнічна, мультикультурна тема українсько-польсько-єврейських стосунків. І я би сказала, добрих стосунків в такому доброму розумінні цього слова. Я передаю слово Агаті. Вітаю. Доброго дня всім. Я буду намагатися говорити українською, хоча моя мова не така, як сказати, професійна. Ми дуже раді, що ми можемо тут до вас, що могли тут до вас сьогодні заїхати. У нас така невеличка екскурсія, група 10 людей, тобто маленька, учасники з Польщі та з Німеччини. Мета більш туристична, просто ми хотіли подивитися Бучач, у нас в програмі був Бучач, вчора ми були в Підхайцях і завтра йдемо ще в Бережани. Тобто 3 маленькі містечка, ми хотіли їх зробити так неспешно, тобто спокійно побачити і всі пам'ятки, а також тут сьогодні з вами зустрітися, поговорити про те, що і Мар'яна казала, і побачити, як працює арт-двір. Нам дуже приємно, ми дуже вражені і про пам'ятки, і про людей. У нас і вчора, і сьогодні були зустрічі з людьми, так просто на вулиці, всі дуже приємні, тобто ми раді, що тут так просто нас приємно вітають. І що, не знаю, що. Можливо, хтось від нас хоче щось, może ktoś od nas chce coś powiedzieć z grupy, nie wiem, jakieś wrażenia z dnia wczorajszego, dzisiejszego. Більшість з нас з Любліна, з Кракова і 2 людей з Німеччини. Я не знаю, що. Віддаю мікрофон, як хтось od nas chce coś jeszcze powiedzieć, to zapraszam, jak nie, to... Власне, Агата буде трохи виконувати функцію перекладача часом. Як буде така потреба, у нас буде така трохи офіційна частина згодом сьогодні. І я запрошую Агату, щоб вона була якби таким посередником в запитаннях між нами і людьми, які сьогодні приїхали гостями. Бо може будуть запитання, я би хотіла, щоб вони були, щоб ми мали діалог. От, я вже тоді розпочинаю нашу далі. От, дякую, так. Далі нашу програму. Ми маємо сьогодні... Я вже буду просто скажу вже це, щоб ви не вставали. Ми маємо сьогодні дуже гарні такі проекти нові, які відкриваються, і одним з них є фотовиставка. Виставка фотографії, яка є там позаду. Ви могли її побачити. Це є фотографії Бучача. Фотографії Бучача зроблені на мобільний телефон. Ми мали вже таку виставку схожу. І пропущені через фільтр додатку Instagram. І, власне, авторкою цих фотографій є Катерина Слободян. Вона є бучачанка, і я би хотіла дати їй слово, бо вона розказала ідею цієї виставки, для чого вона її зробила, створила, і, власне, якісь такі її враження і, можливо, її думка як авторки. Запрошую. Сьогодні пропоную вашій увазі невеличку таку виставку, місто, якого ви не помічали.
серія фотографій зроблена протягом цілого року. Тобто ця ідея виникла десь того літа приблизно. Так. І фото зроблені всі на телефон, і мета показати мальовничість нашого міста з різних куточків, в різних деталях, в різних порах року. Кожна фотографія – це маленька історія, і кожна по-своєму особлива і не випадкова, насправді так. В наш час мобільна фотографія є досить популярною і досить актуальною серед молоді в основному, в принципі. І це зручний і простий спосіб якось зафіксувати момент. І користуючись додатком Instagram, можна з легкістю поширити ці фотографії, поділитися з друзями чи там навіть не лише з друзями. От, власне, і виникла ця ідея. Фотографувати місто і ставити позначки, хештеги Бучач і місто, якого ви не помічали. З часом я замітила, що цей хештег набув великої популярності серед молоді. Це вже як своєрідний квест вийшов. Кожен старається знайти якийсь мальовничий куточок міста, якось його передати через фотографію і саме ставить Бучач, місто, якого ви не помічали. І саме, власне, цією виставкою я хочу якось і звернутися до жителів міста і до гостів, щоб вони звертали більше увагу на своє місто, щоб якось гордилися ним і помічайте своє місто і любіть його. Чи може є потреба коротко сказати польською, про що є ця виставка? Дуже коротко. Так, це все такі овації для Каті. Nie, słuchajcie, bo nie wiem, czy potrzebne przetłumaczyć to, co było powiedziane? Nie, dobrze, wszyscy rozumieją, super. І я далі передаю Віктору Мирославовичу, так щоб ми трошки, не тільки я говорила сьогодні. Я хочу представити Віктора Мирославовича. Це є людина, яка є керівником проєкту «Двір». Тут, де я зараз ви перебуваєте, це я говорю для гостей. І Віктор Мирославович зробив цей проєкт з нічого. Тут було дуже погане становище цього двору, тут було дуже багато недоліків, але за 3 роки існування цього проєкту ми маємо сьогодні такий гарний двір, де кожної неділі влітку ми проводимо ось такі проєкти культурні. І я просто хочу, щоб Віктор Мирославович далі розказав, хто наступний має бути. Як завжди. Де поплиш тата? Кажи, вже треба. Значить, для польських друзів просто я поясню двох слова, в чому справа. Раніше ця площадка задумувалася просто як концертний майданчик, де мали грати тільки музиканти. У процесі спілкування ми вже 4-й рік працюємо. У процесі цьому виявилося, що тут можна проводити багато різних речей. І до цього проєкту долучилися не тільки письменники, поети, художники, долучилися так само на початкових етапах, так само і Мар'яна Максимяк разом з Дмитром, з її чоловіком, і плюс до того ще багато інших людей. Далі. Велика підтримка є також від цих людей, які тут мешкають, в цих будинках, які нам допомагають. Є багато людей, які самі зголошуються багато чого зробити. Наприклад, оці квіти, це так само одна людина, це Світлана Бандусяк, яка взяла. Тобто ми говоримо про те, що в нас є ініціатива громади, яка щось робить. І кожен потрошки щось робить. Хтось дав двері, хтось допоміг інші речі, облаштувати навіть, скажімо, вибачте на слові, але туалет. Як нормальні люди говорять, що відношення нормальне до людини виражається в 2 речах. Перше, то є туалет, а потім салфетки і інші речі. Вибачте, за таку банальність, верніше, за таку прямолінійність, дякую. Але, по цьому все говориться. Ось така ситуація. Оскільки Олега немає, то йдемо далі. Добре? Добре, ми тоді продовжуємо далі. Я просто попрошу принести сюди банер. І сьогодні ми маємо насправді таку дуже цікаву подію, яка, я вважаю, є
Може, з цієї сторони, якщо можна покласти, яка, я вважаю, є доволі такою, знаменною, можливо, навіть історичною. Сьогодні в цей день ми відкриваємо літературний центр імені Агнона. Звичайно, можете відкривати його. Це є проєкт, який народився тут в цих стінах, але, власне, сьогодні він більше озвучений як реальний, окремий проєкт, який буде діяти тут. Я сподіваюся, буде мати добрі наслідки і буде справді ефективним. Чому ми вирішили його створити? Перш за все через те, що на протязі цих 3 років, коли вже арт-двір працює, ми мали дуже багато літературних зустрічей. Я більше впевнена, що ви пам'ятаєте зустрічі з Тарасом Прохаськом, ви пам'ятаєте зустрічі з Наталкою Римською, перекладачкою з польської, ви пам'ятаєте зустрічі цього року з Надійкою Гербіш, з Остапом Сливинським. Це дуже багато вже насправді організовано таких зустрічей. Оскільки ми тут маємо в Бучачі людину, яка була народжена тут, ми маємо Агнона, є потреба для того, щоб Бучачу повернути цю літературну ідентичність. Для того, щоб Бучач пізнавали не тільки через ратушу чи Пінзеля, але також пізнавали його через те, що це місто має в собі дуже багато літературних талантів. Не тільки один Агнон, ми маємо також Осипа Назарука, письменника, котрий перший українця, який написав вперше роман Роксоляна, і цей роман потім був і екранізований неодноразово, і багато про нього говорилося, тобто історичний, насправді, дуже хороший роман. Ми маємо також інших письменників, зокрема поляка Яна Адамського. Це не є аж дуже відома особа, але Ян Адамський народився в Бучачі, він тут виріс, і далі він переїхав до Польщі в війну і оселився в Кракові. Він працював в театрі в Кракові, і також він був почесним громадянином Кракова. Він помер десь приблизно 10 років тому, тобто прожив довге життя, 90 з лишнім років. Але він описав дуже цікаві оповідання про Бучаччину, не тільки про Бучач, а про околиці, про монастирьок, який ми тут маємо і про який багато знаємо, але не маємо таких якихось літературних бачень на цю тему. Ян Адамський насправді є представником однієї з тих меншин, які жили тут. І, власне, завдяки оцим особам, завдяки цьому, що це місто насправді просякнуто літературою, бо так воно є. Це місто дуже мальовниче, воно надихає багатьох людей писати. Ми вирішили, що такий центр буде корисним, і він насправді буде діяти на добро. І в літній період часу його площею, де він буде діяти, його платформою буде арт-двір. Для того, щоб можна було поєднувати програму арт-двору і для того, щоб можна було десь представити ці проекти. В зимовий період часу ми маємо також інші приміщення, які сподіваємося використовувати. Це і бібліотека наша районна, і також приміщення просвіти, яке зараз перебуває в ремонті, але в принципі там можна проводити якісь події. І зрештою такі речі є необхідні. Зараз я вам зачитаю такий офіційний лист, для того, щоб ви собі не думали, що це просто я поговорила і на тому ми закінчили. Цей лист, який засвідчує цей проєкт. Отже, цим документом засвідчуємо, що 19 липня 2015 року у місті Бучачі Тернопільської області під час недільної програми мистецької платформи «Арт-двір» було офіційно відкрито літературний центр імені Агнона, неприбуткову громадську ініціативу, яка діятиме у секторі літературного менеджменту України. Основною метою діяльності літературного центру імені Агнона є популяризація літератури у широкому розумінні для громади малого міста. Також центр має на меті повернення літературної ідентичності Бучачу через постать Нобелівського лауреата з літератури, уродженця Бучача Шмуеля Йосифа Агнона. З огляду на це, вивчення та пізнання творчості Агнона теж є на меті центру. Літературний центр імені Агнона розвиватиме проекти у таких напрямках, як літературні зустрічі і презентації книг, створення літературного клубу, освітні лекції, перекладацькі та видавничі проекти, краєзнавчі та історичні проекти, зокрема мультиетнічні, міжнародні проекти, проекти літературних обмінів. Літературний центр імені Агнона не зосереджуватиметься виключно на творчості Йосифа Агнона, а власне через його добре ім'я та літературну спадщину пізнаватиме інших письменників і їх творчість і створюватиме проекти у сфері літературного менеджменту України. Ось
такий лист, який, власне, я б хотіла його теж і підписати зі свого боку. Так. And also I want to read this document in English, because we have friends from Poland, but I don't speak Polish very good, and I want to read this letter, this document in English for you. We certify by this document that on July 19, 2015 was officially opened the Agnon Literary Center in Bucic, Ternopil region. The center is a non-government organization that will operate with all projects in Ukrainian literary management sector. The main goal of the Agnon Literary Center is to promote literature to the community of small town. The center also aims to retain Bucic literary identity through the figure of Shmuel Agnon, the Nobel Prize winner. Agnon Literary Center will develop all projects in the next areas: literary meetings and book presentations, literary club, educational projects, translation and publishing projects, local history and multi-ethnic projects, international projects and others. The Agnon Literary Center will focus not only on Shmuel Yosef Agnon literary heritage, but also through his good name, we will discover and research other Ukrainian, Polish and Jewish writers, and we will also create different other projects using literary management. Hope you understand it, and we can go for the other events today. Отже, ми продовжуємо далі, і я би хотіла також сказати вам коротко про ці проекти. Можливо, у когось будуть запитання, що за такі проекти ми плануємо, і що ми будемо робити з тим таким дуже гучним центром. Але насправді є дуже вже багато запланованих речей, які відбудуться. Зокрема, цього року на форумі видавців у Львові є міжнародний фестиваль літературний, і цього року ми там презентуємо цей літературний центр. І буде така можливість поспілкуватися на такому більш ширшому, вищому, кращому рівні, про те, наскільки він є ефективним, для чого він взагалі є. Ну і, власне, якісь такі стратегічні будуть можливості для того, щоб це обговорити. Крім того, вже одразу скажу, що оскільки цей центр не тільки такий проєкт літній, як арт-двір, то ми плануємо хоча б раз в квартал робити такі зустрічі з відомими письменниками України. Я зараз не буду називати імен, з якими ми хочемо це організувати, для того, щоб просто це якби не розкривати і не обнадіювати, але насправді хочемо запрошувати відомих письменників, власне, для того, щоб говорити про якісь такі речі, як місто, література, для того, щоб вони презентували свої книги. І окрім того, дуже таким важливим моментом є те, що ми хочемо створити літературний клуб. Це не просто літературний клуб, якби люди приходять і між собою говорять. Це швидше щось для того, аби навчитися людей, які пишуть, навчитися писати краще. Для того, щоб вони могли свою творчість десь запрезентувати, могли б десь вирватися з-поза межі Бучича. Це щось таке схоже, як в нас є приклад Тетяни Єваніцької, котра завдяки арт-двору, виступам тут вона все-таки добре навчилася писати, змужніла і видала свою збірку, яку ми минулого тижня тут презентували. Ми б хотіли такі таланти розкривати завдяки такому літературному центру, для того, щоб їх просувати далі. Не тільки один агнон. Ми хотіли, щоб нові агнони тут народилися, щоб тут далі були гарні письменники, якісь цікаві проекти. Окрім того, ще я тут зазначала, що це будуть і історичні проекти, і, зокрема, мультиетнічні. Так, ми будемо працювати і з міжнародними організаціями, хочемо працювати з Домом Агнона в Єрусалимі. Це є великий музей, дуже гарний насправді. Можливо, вони нам зможуть якісь книжки подарувати або щось таке для того, щоб ми тут мали якби спадщину також агнонівську. І крім того, будемо працювати з польськими фундаціями і, сподіваюся, добре будемо працювати для того, щоб можна було щось перекласти. Якась література з'явилася тут в Україні нова. Ну і я насправді запрошую всіх, хто чується в силі, долучатися до цього центру. Це не є якась закрита община, куди ніхто не може потрапити. Кожен, хто може чимось долучитися, перекладами, знанням мови, вмінням щось організувати, допомогти, я радо залучаю всіх, тому що насправді завжди бракує людського ресурсу і це завжди буде актуально і важливо. Тому закінчую з такою більш офіційною частиною. Але хочу також сказати, що сьогодні, окрім того, що ми відкрили цей центр,
Ми також ще маємо інші події. Це буде також перегляд фільму, але про це згоді. Але крім того, ми приготували для вас страви за єврейськими рецептами. Тут вони сьогодні є в дворі, і ми зможемо їх покуштувати, спробувати. Так, я просто анонсую, щоб люди розуміли, що не треба звідси йти, тому що насправді буде смачно і варто залишитися трошки. Але я зараз запрошую до слова ще Олега Гребеньовського. Такий трохи інший формат, не зовсім, скажімо, про Агнона, але він теж зачитає вірші. То це є приклад того, що в місті насправді багато людей щось пишуть. Я передаю тобі мікрофон. Я щиро вдячний за такий широкий анонс, але анонс буде досить вужчий. Мар'яна так само, як і багато людей, що прийшли сюди, дещо дезінформовані. Я сьогодні виступати не буду. Віктор Мирославович бере на себе всю вину, кається, він мені винен і це приємно. Але я не міг не вийти сюди, не сказати два слова. Вчора буквально люди казали: о, завтра це і Олег Вячеславович, я вже Олег Вячеславович, дожився. Завтра буде виступати. Кажу: ні, людинки, я не буду, бо тому що я не встиг. І в мене анонсовано все з нуля. Справді в мене все з нуля. Нове життя. Справді нове, досить веселе. Пояснюю чому. Не буду тягнути гуму. Я сьогодні не виступаю, бо тому що в мене народився син. Я не встиг. Я просто не встиг. Я займався іншими справами, і я просто не встиг. Дякуючи своєму вихованню, я не вмію робити як-небудь. Як-небудь могло би бути. Ну, я так не вмію. І тому мій виступ проанонсується на сайті «Двір», на всіх соціалках, там, припустимо, в Фейсбуці, ВКонтакті. Так що читайте на стінах, наголошую, на стінах, на слупах Ширана. Ну, не можу я відпустити вас, буквально одна ремарочка, ну, щоб не спустимо. Але це буде в неділю, правда? Це буде в неділю, 100%. Одна ремарочка, всього-навсього, просто чудно прийшов, називається. А втілення бувають різні. Матерія міняє форму. Залежить день уже від пісні, лунає, що виходячи із дому. Із дому, що здобув нарешті. Ні, не побудував, не власність. Дитячі голоси там вперше. Вир життя дістали з засік. Дякую. Ну, а ми з вами повертаємося до теми Агнона. І я би хотів зараз запросити до мікрофона одного дуже чудового чоловіка. Олександр Степаненко, місто Чортків. Власне, пан Олександр, він є гість з Чорткова. Це є містечко поряд з Бучичем, і в нас просто відбувається щомісяця такі кінопокази на тему, це короткометражні фільми, це на тему прав людини. Це є фестиваль Dog Days, який в такому форматі до нас трошки примандрував до малого міста. Але сьогодні пан Олександр має слово з дещо такою іншою метою. Я запропонувала йому поділитися трошки своїми враженнями про творчість Агнона. І він нам сьогодні трохи розкаже, власне, про те, як на цих теренах писалося, жилося тим людям, жилося євреям, полякам, українцям до Другої світової війни. Власне, я вам передаю слово, я просто хочу, щоб ви представили також себе і розмову. Дякую. Так, справді ми плануємо, що сьогодні буде фільм. Фільм називається «Сміх в темряві». Він присвячений спадкові іншого генія єврейського народу Шолома Алейхема. І я сподіваюся, що рано чи пізно фільм такого рівня, фільм дуже професійний, він зроблений в Сполучених Штатах людьми, які впродовж багатьох десятиліть досліджують творчий спадок Шолома Алейхема і, власне, історію східноєвропейського єврейства. І такого фільму і такої монографії про іншого генія, пов'язаного з нашим краєм, Агнона, поки що немає, але я гадаю, що він
з'явиться рано чи пізно, і, можливо, хтось із нашого середовища також буде творцем іншої такої стрічки. Я вітаю, власне, цю ініціативу наших друзів з Бучача, створення літературного центру імені Агнона. Так відчувалося, що вона давно вже в повітрі. І де, зрештою, мав би бути створений такий центр, якщо не в Бучачі. І чиє ім'я він мав би носити, якщо не Агнона, єдиного нобеліанта галузі літератури, який народився в Україні, про якого Україна за великим рахунком знає дуже мало. І про творчий спадок якого ми також знаємо поки що дуже мало. І тому, справді, я сподіваюся, що цей проєкт буде мати велике продовження і що Бучач завдяки цьому стане одним із такою культурною столицею провінції. Чому ні? Культурне життя в умовах сучасних інформаційних технологій і високого рівня освіти, воно може бути активним і в провінції, в тому числі і у нас, в Бучачі. І тому радості, терпіння на цьому шляху і великих досягнень. І від себе ми хотіли б залишити декілька книжок уже для центру, такий невеличкий подарунок. От одна з книжок, з якою розпочалося моє захоплення історією єврейства в Східній Галичині і трагедії єврейства в роки Другої світової війни. Це Шимон Редліх разом на різних бережанах, українці, євреї, поляки. Власне, один з небагатьох поглядів, в яких трагедія цих трьох етносів розглядається спільно, не протиставляючи нашу трагедію вашій трагедії, не шукаючи, хто був катом, а хто був жертвою, тому що кожен етнос в тих чи інших обставинах був і катом, і був жертвою. Були катами українці, і були жертвами, були катами євреї, і були жертвами водночас, в один і той же історичний період. І це така спроба не шукати злочинців, а шукати витоки тієї трагедії, щоб ніколи більше воно не повторилося. Це духи літера, власне, видавництво українське, яке найбільш продуктивно працює над цим історичним зрізом, культурницьким зрізом нашої історії. Друга книжка – це Міла Самберг-Меснер. Міла народилася в Заліщиках і пережила Голокост в Коломийському гетто. Книжка адресована, як на мене, молодому поколінню, і можуть з цікавістю прочитати і школярі. Вона ясно так і світло написана, хоча йдеться про трагічні події. В ній є такі пронизливі епізоди, скажімо, коли вся родина Меснерів прямує потягом в товарному вагоні в Белжиць. І Міла, і її сестра Лола, на той час ще юні дівчата, вони виламують дошки з даху і на ходу цього поїзда десь біля Жидачева вистрибують. А батько і мама їдуть в Белжиці, більше звідти не повертаються. Таких епізодів є багато, я думаю, що всі можуть прочитати. Міла Меснер ще жива досі, вона двічі приїжджала в Заліщики, завдяки їй з'явився цей український переклад книжки. Будь ласка, читайте. Це дві книжки, це такий чортківський сам видав, який презентує організація «Гельсінська ініціатива», до якої я належу. Одна з них – це Лола Рейн-Кауфман, «Схована дівчинка». Власне, це історія про те, як українська родина Аксенчуків, Анна, Євстахій, Аксенчуки рятували 4 єврейських дітей, не отримуючи за це нічого. На жаль, Лола Рейн-Кауфман в грудні минулого року вже померла. Ми запрошували її приїхати до України. Вона погодилась на друк цього українського видання, але, на жаль, право власності на це видання належить нью-йоркському видавництву «Схолестік». Ми довший час вели перемовини з «Схолестіком» на предмет видання цієї книжки українською, нормального офіційного видання, але ми не спроможні сплатити роялті, ми не працюємо поки що в якомусь окремому проєкті і не хочемо принципово працювати. Чому? Тому що, на жаль, ще ставлення до таких ініціатив в нашому середовищі не є однозначним. Ми не хотіли б, щоб хтось вважав, що організація відпрацьовує там, як то кажеться, долари і шекелі. Ми вважаємо, що це наш обов'язок, це наша історія. Історія єврейства на наших теренах – це наша історія. І той погляд, який полягає в тому, що нехай вони самі приїжджають і досліджують свою історію і реставрують синагоги, він неправильний. Це історія України. Це наша історія, це наш моральний обов'язок розповісти про те, що коїлося на цих землях. Наша молодь повинна знати про це. На жаль, ми краще знаємо, можливо, історію Елади і давнього Єгипту, а історію оцих будинків, в яких жили люди ще 70 років тому, ким вони були, чому вони раділи і чим страждали, воно для нас
майже невідомий. І безумовно, от я перехоплюю ту репліку Мар'яни, що народяться у нас нові агнони. Але не буде того агнона, який описав той історичний феномен галицького єврейства в останні десятиліття його існування. Цей культурний материк вже зник. Це Помпеї на наших землях. І, власне, агнон унікальний і цікавий ще тим, що він останній свідок цих подій, і він геніально своїм пером передав те нам, ким були ці люди. Чому вони раділи, чому страждали, в що вони вірили. І чому, власне, їх не стало, це вже тема для роздумів для всіх нас. І друга книжка такої схожої долі, це «Донька, про яку ми мріяли», історія Марти. Це книжка також людина, яка пережила Голокост в Чорткові і в Варшаві, і їй вдалося врятувати завдяки милосердю, християнському милосердю багатьох абсолютно чужих людей, які, ризикуючи своїм життям і життям своїх родин, продовжили життя цій дівчинці. І от вона могла описати це в своїх мемуарах. Марта жива ще й досі, і, ймовірно, ми чекаємо, що, можливо, наступного року вона приїде до Чорткова. І цікаво було б, власне, з нею пройтися тими вулицями, тому що ще збереглися ті будинки, збереглася та аптека в центрі міста, в підвалі якої Марта ховалася декілька місяців. І для нашої молоді, для молодого покоління це цікаво, зустрітися з таким свідком історії і почути це з її уст. Ну і нарешті про Агнона. Агнон, звісно, літературна величина, яка належить світові, цивілізації. Але перш за все ми повинні усвідомлювати, що він наш, що він належить Галичині, Поділлю. І тому є багато підтверджень в творчості самого Агнона, що він усвідомлював, що ці святі міста в Галичині – це отой його Єрусалим. Для єврейства, ми знаємо, було характерно таке бажання повернутися в обітовану землю, піднятися до престолу Господнього, побувати в Єрусалимі. Декілька таких сюжетів ми знаходимо і в оповіданнях, і в повістях Агнона, що сенсом життя для багатьох з них було повернутися туди з країни вигнання. І люди, мабуть, розривалися між тим, що вони народжувалися, раділи, страждали, кохали, створювали сім'ї. Тут була їх мала вітчизна. А в той же час, як ми тепер кажемо, віртуальна, якась така вимріяна, символічна реальність для них була десь там далеко, де вони ніколи не були, яку вони знали лише з книжок, але до якої вони прагнули. Але от мимоволі ці наші міста, святе місто Бучач, воно фігурує в творчості Агнона. Він називає його не інакше, як святе місто Бучач. І прагнучи повернутися туди, в обітовану землю, в той же час йому боляче, він вболіває за цю землю, і він не уявляє себе окремо від цієї землі. І оті всі інші містечка, які він часто згадує, це і трошки якість. Без відеоряду. Це і святе місто Язловець, так? І святе місто Лішковець, де що інше, як наші Улашківці в Чортківському районі, де щороку відбувався на Івана той величезний ярмарок, куди з'їжджалися купці з усієї Східної Європи. І, до речі, от з нашими лішковицями, з нашими улашківцями, Агнона лішковицями, якоюсь мірою пов'язана і ті початки його творчості. Ви знаєте, що Агнон, саме його ім'я літературне, Агнон, з івриту перекладається як вдовець, вдова, так, покинутий. І він в своїй Нобелівській промові говорить про те, я почав складати вірші від туги за батьком. А чому я тужив за батьком? Тому що батько на 3-4 тижні відлучався влітку туди, в Лішковиці. Батько був купцем, їздив на ярмарок. Мені було тоскно. Я скучав за батьком, і від тієї туги за батьком я почав писати. Власне, от дитина відчула потребу висловити свій душевний біль і смуток у віршах, і так народився письменник Агнон. І от в одній з його повістей він згадує, як валка мандрівників, які прямують туди в обітовану землю, проїжджає повз Лішковець, і диявол їх спокушає, що євреї, зупиніться тут, для чого вам святе місто Єрусалим, тут ярмарок зараз, торгуйте, збагатіться. Але вони кажуть, ні, у нас є велика мета, ми прагнемо туди, до гробу Господнього, до святого міста Єрусалиму, і далі прямують, долають цю довжезну дорогу, багато хто гине на шляху, приходять туди, а потім розуміють, що святе місто було тут.
де було їхнє дитинство, що тут вони народилися, тут вони могли бути щасливими, а це все було не справжнє, надумане. І тому, власне, от ми повинні, я гадаю, що це буде також великою місією вашого центру, виховувати в нас розуміння того, що культура України є великою, багатобарвною, різнобарвною, різноманітною. В культурі України можуть знайти своє місце і євреї, і поляки, і вірмени, і кримські татари, не лише українці. І від того ми лише збагатимося тим розумінням, що ми живемо в великій країні, різноманітній, і за рахунок усвідомлення цієї різноманітності ми, можливо, зможемо краще розуміти наших співгромадян, які живуть на Сході, на Півдні, в Криму і таке інше. І через це йде наш шлях до громадянського миру і порозуміння. Мене якось ще от із шкільної лави якось такий супротив викликало те, що, скажімо, Микола Васильович Гоголь вважався російським письменником. Я думав, ну як, чому людина, яка написала Тараса Бульбу, нехай російською мовою, і написала «Вечори на хуторі», чому він російський письменник? Чому ми з такою легкістю видаємо свого генія, який належить світові, світовій цивілізації, росіянам? Та він український письменник, якою мовою не писав, тому що він народився тут і він глибоко співпереживав тим людям і розумів їх, які живуть на цих землях. Так само, як Дон. Ну, нехай він писав на івріті і на ідіші, але ми повинні розуміти, що це наш культурний спадок, це наша література, це наше багатство нашого краю, який ми не повинні віддавати ні Агнона, ні Бруно Шульца, ні Станіслава Лема і Єжелеца, тому що вони жили тут, вони розуміли цей край, вони належать цьому краю більше, ніж всім іншим краям. І я гадаю, що однією з місій центру Агнона повинно бути виховання розуміння української культури як мультиетнічної культури. Ну і ми як організація, яка має деякі такі екологічні проекти, краєзнавчі, туристичні проекти, хоча той матеріальний спадок єврейської культури значною мірою втрачений в нашому краї, але ми можемо повертати Агнона також, хоча б буваючи в тих місцях, у тих святих містах Язловиці, Лішковицях і Королівка, зрештою, в Королівці ви знайдете дуже фахового і серйозного дослідника історії нашого краю. Цього року вийшла історія Королівки, яку написав Степан Дмитрович Панькевич, вчитель історії, директор краєзнавчого музею в Королівці. І та історія, вона цікава для мене тим, що вона гармонійно поєднала і історичні відомості з доби Галицької Росії, Речі Посполитої, Австро-Угорської імперії. В тій історії Королівки знайшло своє гармонійне місце і історія єврейської громади, і історія української громади, і польської громади, і історія Другої світової війни, і визвольних змагань, і таке інше. Тобто історія Королівки є як історія, власне, історичного місця. Не історія однієї громади, а історія села. І у Агнона згадується Королівка, є такий пронизливе в нього оповідання «Світло Королівки», в якому йдеться про те, що на околиці Королівки на високому горбі стоїть будинок рабі Баруха. І рабі кожного вечора читає Тору, і до пізньої ночі світиться свічка у вікні в нього. І люди називають цей вогник на горі там «Світло Королівки». І за цим вогником знаходять опівночі свій шлях і праведники, і грішники, і контрабандисти, і закохані, і селяни натружені, які повертаються з своїх полів. І багато років вони звіряють свій шлях за тим вогником із віконця рабі. Але врешті-решт рабі Барух помирає і згасає світло Королівки. Нема вже того вогника, який в сутінках опівночі може вказати людям шлях. І збиваються із свого шляху і грішники, і праведники, і тяжко їм знайти дорогу додому, до своїх близьких. Набагато оповідань сповнених, вони начебто такі прекрасно наївні, але в них направду таїться такий глибокий філософський сенс, що неможливо знайти свого шляху без якогось вогника.
От я був навесні в Степана Дмитровича Панькевича, розпитував, а де ж, власне, та гора, на якій стояв будинок рабі. Ну, Степан Дмитрович вважає, що це Сков'ятинська гора, от як з Королівки прямувати в напрямку до Сков'ятина. І, ну, дійсно є там одне місце, от воно є, я сфотографував це місце. На тому пагорбі зараз росте така велика вікова груша. От якраз і був в травні, вона дуже рясно цвіла. Ну, начебто там от біля неї стояв цей будиночок на думку місцевого краєзнавця. Ну, а от за цим прекрасним деревом розпочинається, як у нас часто буває на наших мальовничих околицях, такий просто огидний смітник. От, до тих пір, поки ті смітники у нас будуть на таких мальовничих краєвидах, то ну, це свідчення якогось такого глибинного духовного негаразду в нас. З одного боку ми так б'ємося в груди, що ми так любимо цю землю і неньку, а з іншого багато таких речей ми робимо, про яких нам треба позбуватися, якщо ми хочемо бути чисті в своїй любові. До тих пір, поки такі смітники у нас будуть, і на наших прекрасних землях, і в наших душах, будемо наштовхуватись на проблеми в своєму житті, тому що все з цим пов'язано. Я сподіваюся, що такі от духовні смітники центр Агнона буде розчищати і дійсно вчити людей добру, тому що література Агнона, вона направду дуже добра і гуманістична, як мені здається, і вона більш зрозуміла, мені здається, вона найбільш зрозуміла для нашого молодого читача, ніж твори Бруно Шульца, там, Захар Мазоха і багатьох інших, і Станіслава Лема філософські твори. З них варто розпочинати, а далі буде все інше. Дякую. Я дякую пану Олександру за такий трошки екскурс в світ, який нам насправді мало відомий, але також зазначу такою ремаркою, що власне літературний центр носить ім'я Агнона, тому що в Бучачі він не може носити, скажімо, ім'я когось іншого. Може, але це не пасувало би просто чисто з вдячності за те, що місто Бучач настільки стало відомим в світі завдяки цьому урочисту. Але не тільки про Агнона ми будемо говорити. Я би хотіла, щоб цей літературний центр завдяки, власне, доброму імені Агнона відкривав нові сторінки в літературних проєктах. Тому що насправді сьогодні в Україні добрий книжковий україномовний продукт є рідкістю. Він вже трохи з'являється завдяки якимось таким проєктам, скажімо, як Меридіан Черновіць, вони фестиваль, вони видають багато доброї літератури, україномовної, красивої, гарної. Але насправді ми маємо мало, що все одно мало такої літератури, щоб ми могли зайти, скажімо, так в крамницю, як я заходжу в Польщі, і я бачу дуже багато гарних новинок, приємних ілюстрованих книг. І всі вони є доступні, в принципі, за ціною. Тобто для українця це може дорого, але для поляка, я думаю, що це нормальна ціна. Я би хотіла, щоб також завдяки такому центру, який якби починається, були такі проекти в Україні. Щоб були проекти, скажімо, перекладу того самого Агнона, нормальні, якісні, хороші, україномовні. Бо я зараз тримаю в руках той переклад, ми вже його презентували декілька років тому. Ви бачили цю книжку «Нічний постоялиця. Богість на одну ніч». Це є переклад роману, завдяки якому, ну і не тільки йому, цьому роману, ще був інший також, він отримав Нобелівську премію Агнон. Цей роман є про Бучач після Першої світової війни, це є міжвоєнний період. І це дуже такий цікавий роман тим, що він описує Бучач з різних таких точок, ландшафтних і не тільки духовних, моральних. Дуже цікавий роман, він складний, тому що насправді ця мова, це є переклад з англійської, тобто іврит, потім на англійську переклад, з англійської на українську. Це справді дуже багато втрачено вже суті. Але він складний є, тому що нам той світ нам не зрозумілий абсолютно. Тобто нам, як українцям, скажімо, які не мають ніякого стосунку до єврейської культури, а в нас тут таких є 99,9%, так? Нам цей світ не зрозумілий абсолютно. Чужі ці поняття, образи, щось ми собі там домислюємо, як би воно могло бути, що означають, скажімо, ці всі речі. І насправді через складність цього твору, можливо, і не розуміють часто Агнона. Тобто він такий трохи відомий, він дуже відомий, але насправді в світі він є такий трохи аутсайдер. Чому? Тому що, на відміну, скажімо, від того самого Бруно Шульца, це є такий світ, який тільки відомий євреям, і який тільки є відомий євреям, які пам'ятають
цей міжвоєнний період до Другої світової війни. Тому що потім ці всі речі були знищені, вони десь, можливо, вдома дотримувалися, але це вже було дуже рідко. І все-таки світ змінився. І змінилося також і культурне якесь таке бачення, і все змінилося. І християн, і євреїв, усіх. Тут не можемо так якось однозначно говорити. Я хочу сказати, що цей центр, він носить ім'я Агнона, але це не треба думати, що це є якийсь єврейський центр, виключно тільки на цьому зосереджений. Ні, так не є. Це насправді є широкомасштабний міжнародний проєкт, який покликаний в першу чергу привозити сюди до Бучача людей, письменників українських, зокрема, для того, щоб ми пізнавали те, хто в нас є, хто пише, про що пише, щоб люди з малого міста мали можливість пізнати українську, насамперед, сучасну літературу. Тому що в Бучачі є одна лише книгарня, яка насправді має дуже мало книг, вартісних, нормальних, які можна купити. Треба йти в Тернопіль або в Івано-Франківськ для того, щоб піти в книгарню і там щось купити. Це велика проблема. І завдяки цим зустрічам, коли приїжджають письменники, вони є тут, от зараз, так як пан Олександр сидів, вони є живі, той самий Прохацько, люди приходять і вони можуть поспілкуватися з ним, придбати книгу, підписати автограф, мати діалог. Це є таке трохи наближення цих двох світів, тому що мале місто в Україні насправді має великі проблеми. Воно відмежоване через те, що дороги погані, я не буду це все розказувати. Всі прекрасно знаєте, що у нас дуже поганий стан доріг, ми не подорожуємо, тому що ми не можемо, по-перше, собі дозволити це фінансово, багато з нас. А по-друге, ми просто втомлюємось. Коли ми доїжджаємо до якогось іншого міста, ми вже не хочемо нічого, ми просто хочемо відпочити, а вже потім все решта. Так і є. Але якщо мале місто не може кудись поїхати, то отже до малого міста приїдуть. І це, власне, є однією з тих найголовніших цілей, для чого ми створили цей літературний центр. Вже потім ми хочемо говорити, власне, про Агнона і про те, що він є уродженець Бучача, і про те, що він тут був, він тут жив, тут почалося його життя. Буквально позавчора в нього було день народження. Тут він народився десь в Африці. Він тут був, ходив по цих вулицях, зокрема, деякі об'єкти ще збережені досі, яких він пам'ятає, в яких він був, або повз які він проходив. Справді нам треба більш приземлено дивитися на такі речі, що ми якось відсторонено, ми думаємо, ага, Агнон – це щось невідоме, чуже, мало знайоме, це якась людина, яка жила в своїй капсулі, культурі, яка нам, в принципі, не цікава, тому що ми в ній не живемо. Але давайте дивитися на ці речі більш з такої людської точки зору. Він теж людина, він теж тут жив, ходив, їв, спав, можливо, був закоханий, більш як впевнено, тому що він тут прожив до 18 років. Тут було його життя, так як Іосипа Назарука, тобто так як українці, який теж жив і в Польщі, власне, в Польщі помер. Він в Кракові в 40-му році закінчив своє життя. Не витримало серце тих ситуацій, тої історії, яка була. Він мешкав в міжвоєнний період в Америці, в Канаді. Дуже прекрасний архів залишив після себе. Зараз є люди, які працюють з цим архівом, і за певний час ми хочемо презентувати тут листи, які він переписувався з українцями, іншими. Він говорив, власне, про цей період війни, Першої світової, і якби аналіз того, що сталося, наскільки був перекроєний світ. Він теж тут народився. Він народився в районі, але він ходив в гімназію Бучацьку, яку він закінчив. Тут він починав це все писати, і десь звідси він повіз в світ якісь перші враження. Тому насправді дуже широкі завдання цього центру. Звичайно, що ми б хотіли, щоб тут, можливо, колись нам щось привезли з Єрусалиму, якісь такі згадки про Агнона, щоб ми подивилися, зрозуміли, що він не є якась віртуальна уявність. Я знаю, от є пан Микола Козак, він позаду стоїть, в нього є банкнота цих 50 шекелей, на яких зображений Агнон. Але це щось таке матеріальне, правда, пан Микола, який можете ви доторкнутися, подумати, що так, той Агнон дійсно він десь там був, жив, і от він тут зображений, і тими банкнотами можемо щось купити, продати. А для нас це трошки такий, трохи міф. На жаль, у нас така ситуація є. Але ми починаємо про це говорити, про такі речі, про ці теми. Просто тепер усі проекти, які є книжкові, літературні презентації, будуть відбуватися в рамках цього центру. Тобто це тут, в Квартдворі, це все буде в рамках цього центру, і наступна на зустріч буде з пані Галиною Вдовиченко, правда? Так, це є українська письменниця, редакторка дуже відомої газети «Високий замок», яка приїжджає до нас 5 серпня. Так, 5 серпня, першу неділю серпня, вона тут буде у нас. І, власне, теж таки цікава буде зустріч. І я тепер просто перейду більше вже, напевно, до іншої теми, не такої нудної і офіційної, а більш смачної. Це є тема рецептів.
Ні, я просто хочу ще розказати. Зачекайте, ще все нормально. Я просто хочу тут показати вам книжку, яку я маю, ну це такий, вона тимчасово в мене, вона не є моя, але це є книжка польською мовою, вона була куплена в Кракові. Кухня жидовська, Баліни Пшепюрко. Може хтось з вас має таку книжку, бо я знаю, що популярна була певний час в Польщі, навіть зараз. І друзі просто привезли її і дали мені зараз, щоб я могла тут запрезентувати її. І, власне, з цієї книжки ми підібрали декілька рецептів. Це такі дуже специфічні рецепти. Вони є галицькі, вони не є якісь з Ізраїля. Вони є тут такі дуже давні і дуже багато виявилося страв таких тут в перепиці, що ми їх насправді готуємо з вами, українці, вдома дуже часто. І ми навіть, можливо, і не підозрюємо, що ці страви десь походять з єврейської кухні. Скажімо, голубці. Це чисто така єврейська страва, яка символізує свої тори, які загорнуті, в них там мудрість, це різна начинка і таке інше. Один з таких прикладів, так? І багато інших, і тістечка, і ота сама хала, яку ми купуємо, та булка, це чисто така єврейська страва, яку ми готуємо. І тут запропонували людям з Бучача, які б хотіли щось приготувати на основі цього, і Оксана Дубінська погодилася, вона тут є зараз, і вона принесла свою страву, і я також одну страву приготувала, і ми будемо просто розказувати, як нам готувалося, і може якісь в когось були цікаві моменти, щось там не вдавалося, або навпаки. І можна буде спробувати ці страви, які ми принесли сюди. Справді, ця книжка чим цікава, що цей автор, він не є єврей. Він поляк, і він просто цікавиться кухнями світу. І однією з книг є, з одним його зацікавленням, він вирішив, що окей, в мене вже багато книг польської кухні чи інших якихось розвиток. Він вирішив, що треба створити таку єврейську книгу. Чому ні? І він позбирав ті рецепти, його дружина це все готувала, він чемно це все пробував, і давав якусь оцінку, чи воно смачно, чи ні. І вони оці страви так зібрали і їх тут запрезентували. Насправді ця кухня, і чому я так хочу сказати, що вона дуже така специфічна, тому що ви знаєте, що є певні заборони в їжі, на відміну від українців, християн, ми багато чого їмо такого, чого не їдять євреї. Наприклад, та сама свинина, це вже найперше, що вони її не їдять, може там часом смакують її тихенько. Але офіційно це задекларовано, що це не є чисте м'ясо, це не чиста це тварина є, так? Її не можна їсти. Також не можна змішувати м'ясо з молоком, там має бути певна перерва між цими двома продуктами, щоб вони не змішувалися. Дуже багато таких правил, які просто треба дотримуватися. І десь за тими правилами вони і тут готували ці всі страви, десь там щось таке використовували. Ми так, може, не дотримувалися, вже таких чітких там кошерних якихось умов, ми трошки спростили, але приготували, що могли. Я передаю слово Віктору Мирославовичу, і він зараз далі буде говорити те, що наступна наша буде презентація, так. І продовжуємо. Подякував Мар'яні. Аплодисменти, будь ласка, їй. Та пану Олександру. Вони казали більш так офіційно, серйозно, і я буду казати трошки інакше, можна? Супер. Значить тако. Я скажу просто декілька слів про книжку, про яку я тримаю в руках. Це, власне, є твір Агнона «Нічний постоялець». Просто враження людини пересічної, яка пробувала декілька разів читати цю книжку. Повірте, з першого разу це не вдалося. Чому? Тому що щось не йшло, щось не так, то потім другий раз, то потім третій, різними фрагментами. І от коли зараз знову приходилося мені читати цю книжку для того, щоб пробувати підготуватися до сьогоднішньої зустрічі, знаєте, дуже цікава річ. Книжка, тобто розділи її, воно як пазли почало складатися все докупи. І дійсно, і Мар'яна, і пан Олександр сказала дуже багато цікавих речей відносно того, що ми, на жаль, своєю ментальністю, ми не можемо уявити той світ євреїв, який жив в нас тут поряд в будинках. А це окремий світ, окремі люди, окремі постаті. Вони жили до нас, вони мали свою історію, культуру. І разом з тим вони жили по сусідстві в наших квартирах. І оце починає інтригувати.
що тут є зібрано цілий пласт відношення людей, історії і дуже багато цікавих речей. Можливо, що це є недолік перекладу, так як Мар'яна казала, що зразу воно не йде, не лине. І воно приходить за другим, за третім разом, але тоді починаєш від цього кайфувати, як воно все класно. Через то я просто прошу вас, якщо у вас перший раз не йде читання, нічого, попробуйте другий, попробуйте третій. І потім разом, повірте, пастор складеться докупи, і ви отримаєте задоволення, яке отримав я, читаючи книжку. Отже, якщо з вашого дозволу 3 уривки. Ми попробуємо зробити так, щоб це було цікаво також і вам. Напередодні Дня спокуси, після обідню пору, я пересів з експреса на місцевий поїзд, що ходить до мого рідного міста. Гебреї, які їхали разом зі мною, покинули вагон і подалися у своїх справах. А натомість до вагону увібралися городяни і новірці, жінки і чоловіки. Неквапливо оберталися колеса, біжучи поміж горбів та високих гір, долин та ущелин. На кожній станції поїзд зупинявся, рідкувато звільняючись від людей та багажу, а потім чвалав собі далі. Через 2 години по обидва боки колії з'явилися перші ознаки Шибуча. Це Агно так назвав Бучич. Ви знаєте це. Я приклав руку до серця, і рука почала битися об серце, а серце об руку. Городяни загасили свої люльки та позасовували їх за халяви, потім піддивилися, зібрали свої пожитки і знов повсідалися. Жінки поштовхалися до вікна, сміючись і вигукуючи «Гункович! Гункович!». Поїзд свиснув, пихнув, а потім ще раз свиснув і розлігся відпочивати навпроти станційної будівлі. Прийшов диспетчер на прізвисько Гункович. Свою ліву руку він втратив на війні, і замість неї йому видали нову, то зроблену з гуми. Виструнчившись, диспетчер змахнув прапорцем і вигукнув «Шибуч!». Давненько я не чув слова «Шибуч» з мешканця мого рідного міста. Тільки той, хто тут народився, тут зростав і тут живе, здатний правильно вимовляти кожну букву цієї назви. Коли назва «Шибуч» вискочила з його рота, Гункович облизав вуса так, наче щойно з'їв смачнющу цукерку, а потім уважно оглянув пасажирів, що вибиралися з вагона, погладив свою гумову кінцівку і приготувався відправити поїзд далі. Узявши свої валізи, я рушив вглиб станційного двору, видивляючись екіпаж, щоб доїхати до міста. Двір був увесь залитий сонцем, запах смоли та паровозного диму змішався із ароматом трави і дерев. То був типовий запах залізничних станцій у маленьких містечках. Я глянув туди-сюди, але екіпажа ніде не було видно. Та ж сьогодні ж, переддень Дня спокути, вибачте, сказав я собі. Пообідня служба вже почалася, тому візники не працюють. Тож, якщо хочеш дістатися до міста, доведеться попрацювати ногами. Пересічній людині треба півгодини, щоб дійти до центру. Ще коли нести багаж, то на чверть години довше. Мені для цього знадобилося аж 1,5 години. Кожна будівля, кожна руїна, кожна купа сміття впадала в око і змушувала мене зупинитися. Від великих будинків 2 або 3 або 4 поверхи не залишилося нічого, окрім порожнього місця. Навіть королівське джерело, з якого пив король Польщі Ян Собеський, коли повернувся з переможної війни, не уникло руйнації. Його сходи були розбиті, а меморіальна табличка тріснула. Золоті літери київського імені зблякли і заросли криваво-червоною пліснявою, немов янгол смерті витер об них свого ножа. На перехрестях вулиць не було видно ані хлопчиків, ані дівчат. Ніхто не співав і не сміявся. Вода з джерела витікала просто на вулицю, омиваючи помираючий квартал. Змінився кожний клаптик землі, навіть проміжки між будинками. Усе стало не таким,
як бачилося мені, коли я був малим, не таким, як привиділося мені у вісні перед приїздом. Та аромат шибуча іще не повністю вивітрився. Аромат звареного в медові пшона, який ніколи не полишається містечко з Дня юдейської Пасхи і аж до листопада місяця, коли випадає сніг і ховає під собою все. Вулиці були порожні, і ринок також. Місто вже відпочивало від своїх щоденних трудів, крамниці були зачинені. Напевне, саме в цей момент чоловіки правили пообідню службу, а жінки готували завершальну страву перед настанням посту. Довкола не було чутно ні звуку, тільки гупала земля, підлунюючи мої кроки. Дякую. Ну, це приблизно така картина перший раз, як приїхав Агнон сюди і він побачив Бучач після Першої світової війни. Ну, для того, щоб розбавити цю ситуацію, я би хотів попросити, власне, Мар'яна дуже правильно сказала, що кухня ізраїльська, вона в багатьох речах є подібна, і ми самі, навіть не здогадуючи, дійсно їмо ізраїльські страви. Через це я зараз попрошу дівчат принести хоча б для куштування першу страву. Давайте, добре. Значить, якщо можна, Мар'яна так само спекла. Мар'яна дістечка, а там Оксана тут зробила закуску якусь цікаву. Спочатку закуску, потім тістечко. Спочатку, Оксанка. ну хай буде. Прошу. Отже, це є закуска, це так само зроблена по рецептах, власне, якраз єврейської кухні. Оксана, ти так робиш чи ні? Так. Ти роздиваєтеся першечки. Звичайні єврейські канапочки. Зараз ви будете куштувати. Ми завжди робимо ці канапки, але в тому рецепті єврейському написано, що на 2 сирки плавлених потрібно ціла головка часнику. Через то євреї дуже любили страви з великою кількістю часника. Але я зробила трошечки поблажливіше, тому що дала більше сиру. Там яйця є, сир, часник, ну і майонез. Там написано, що є майонез, так що смакуйте. Закуска єврейська. Ні, не з цієї книжки. Ну я мусила зайти в інтернет, написати страви єврейської кухні і зробила такі канапочки. Я все. Ну, зараз, за ким ви смакуєте, от я б хотів почитати ще другий уривочок. Можна? Так. Там розбиті діла. Ось бачите цю вулицю? Зараз вона лежить в руїнах, а крамниці перетворилися на купи уламків. У минулому тут було 2 ряди крамниць. Один з одного боку, другий з другого. І в кожній крамниці було повно одежі та матерії. Вельвету, сатину, шовку і льону. Люди заходили до них і купували, не задумуючись, потрібно це їм чи ні. Часто крамниця була замалою, аби вмістити всіх клієнтів, тож люди йшли на іншу вулицю купити собі взуття. Якщо там було багатько людей, тоді вони йшли до бакалійних крамниць. А коли і там було повно покупців, тоді вони йшли до ресторанів. Тіло має внутрішність і зовнішність. Зовнішність ви одягаєте і взуваєте, а внутрішність годуєте. Тож люди їдять, п'ють, веселяються і радують своїх слуг подарунками та грошима. А слуги, отримавши гроші, самі йдуть до крамниць купити собі одежу, взуття, капелюхи. Бо слуги теж мають тіла, чию внутрішність задовольняють у ресторанах, а зовнішність у крамницях. На юновірські свята до міста також приїздили і сільські вчителі. Цих наставників спеціально наймали для навчання панських дітей. Кожна шляхетна родина наймала вчителя, забезпечила його харчами і питвом і видавала йому платню. Частину цієї платні вчитель віддавав своїм бідним батькам, а частину заощаджував для навчання в університеті. Коли вчитель приїздив до міста і заходив до книжкової крамниці, купляв собі 2 чи 3 книжки.
Вам слід знати, що перед війною в нашому місті була навіть книжкова крамниця перед Першою світовою. Книжкова крамниця з підручниками, посібниками для вчителів та любовними історіями, щоб приємно згаяти час. У наші дні й досі виготовляються книжки, що звуться любовними історіями. Так само, як наше місто і досі називають містом. Він це писав тому, що місто було досить розбите, і через те він використав це. Ну і звичайно, що чомусь Агнон дивився на Бучач теперішніми очима, сучасними. Кажу, значить, один з персонажів, Єрохам Фрімен. Єрохам Фрімен сидів на узбіччі побіля королівського джерела, копаючи стічну канаву для того, щоб вода з джерела не заливала дорогу. Таких пророків, як він, можна зустріти в кожному місті та селі краю Ізраїлевого, не звертаючи на них ані найменшої уваги. Але тут, в Шибучі, він являв собою щось нове та незвичайне. Ось сидить собі на дворі в Шибучі гебрейський хлопець і ремонтує дорогу з таким виглядом, неначе ремонтує весь світ. Скажу між нами, робота, яку він виконує, поверхова і марна. Той, хто не знає Шибуча, може спитати, ну як це марна, ну як це поверхова? Але я, той, хто знає Шибуч, скажу, ну який сенс ремонтувати в одному місці, коли інші дороги в жахливому стані? І як на мене, їх не можна відремонтувати взагалі. Агнон! Classic forever. Десь... Своя версія на рахунок доріг. Так, прошу пана Олександра, свою версію на рахунок доріг. Для нашого культурного обміну з великим світом наші погані дороги. Я зразу подумав, а чому? Чому у нас такі великі брами, такі великі мури навколо наших фазен, а дороги погані? Можливо, тому що, от пригадуєте, що з якихось шкільних років я засвоїв дві такі репліки, здається, вони належать Миколі Хвильовому, що одним із найбільших проблем нашої культури є хуторянство і масовізм, він це називав. Ну, тобто, коли культура обслуговує потреби ідеології, культура обслуговує потреби держави, коли культура не є самоцінністю, самодостатньою цінністю, а друге хуторянство. Тобто, кожна спільнота в Україні хоче, щоб весь світ був такий, як вона, в таких самих шароварах і вишиванках. Ми намагаємося постійно відмежувати себе від великого світу і несвідомо відмежовуємо себе мурами, стінами, тими брамами, кованими. Ну, подивіться, от туди на гору вийдіть, і які у вас феноменальні брами в Бучачі навколо окремих фазен, які жахливі дороги. Тому що ми не можемо подивитися за обрій, до якого нам треба дістатися. І оцей духовний ганж, оці особливості психології, вони втілюються, матеріалізуються і в нашому міському ландшафті. Тобто дороги у нас до тих пір будуть поганими, коли ми будемо уявляти себе на хуторі, а не в великому світі, органічною часткою, зрозумілою світові, і бачачи цей світ зрозумілим для нас і приймати його таким, яким він є насправді. Дякую. Так, ну що ж, а зараз слідуючий рецепт, який... Так, будь ласка. Зараз я просто вам буде наступна така страва, дуже цікава, це є штрудель з капустою, але я просто хочу про нього сказати з цієї книжки, тут написано про кожну страву, якісь такі короткі історичні її властивості. І власне про цей штрудель гарно сказано, що це власне прийшла ця традиція їсти таку страву з Австро-Угорщини, тобто це є такі класична страва того періоду, тієї імперії, але вона дуже добре асимілювалася тут в Галичині, і в Польщі, і тепер в Україні. І ця страва будете дуже, куштувати насправді, часто. Ми її готуємо не тільки так на свята. Багато людей готують її так якби буденно. І насправді це є така буденна єврейська страва. Тобто, вона може бути як українською, так і єврейською, але цей рецепт власне єврейської страви, але це є буденна. Тобто тут так навіть написано, що на щодень.
От, і я би хотіла також, щоб Оксана і пригостила, але також і сказала про те, як їй готувалося. Ну, можливо, якісь такі цікаві речі, бо рецепт ніби простий, але разом з тим тісто зробити не так вже і просто. Насправді хочу сказати, що струдель з капусти готувала моя мамуся. В силу не своїх можливостей, те, що я не мала часу вчора приготувати його. Як ми вияснили з мамою, його краще їсти теплим, одразу різати, тому що він трохи тяжко ріжеться. Тісто надзвичайно цікаве, ми не завжди використовуємо таке слойоне тісто в струделях, воно надзвичайно цікаве, тут і смакує гарно з капустою. Ще що хочу сказати, яка особливість цього тіста в рецепті. Ми прочитали таке наголошення, що обов'язково потрібно вибити з тіста все повітря. Це якось для нас дуже цікаво звучало, вибити з тіста все повітря, але ми старалися товклиним як могли. Приготували капусту, начинку, акуратно її завернули, пеклося воно недовго 40 хвилин. Тобто це така страва, яку ми можемо готувати вдома, яку ми і готуємо вдома. Готуємо схожу, готуємо солодку її. Моя мама собі залишила шматок і приготувала ще схожі якісь такі штруделі з іншими начинками. Тобто, я думаю, ця страва в нас прижилася і прижилась, і буде ще готуватися. Подякуємо Оксані, я думаю, що справді смакує струдель. Так, запитання є, так. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, як ви готували тісто? Цікаво дуже, тому що струдель готується з теплою водою. Скажіть, будь ласка, чи там була тепла вода? Дякую. Отже, ми приготували 2 довгих штруделя. На 2 штруделя нам треба було 4 стакани муки, 4 яйця. Мука була перетерта з яйцем на такі крошки. До тих крошок ми додавали тоді теплу воду, так як ви сказали. І тоді дуже добре треба було її місити. Там сіль, олія оливкова також, сода. Там в рецепті також написано винний оцет, який ми не знайшли, на жаль, тому дали трішки лимонного соку. Я думаю, це не зашкодило смаку. Тісто, як я вже казала, його важко місити насправді, тому що там ще йдуть і паніровочні сухарі до тіста, щоб гарно його вимішати, щоб його розтачати гарно, потрібно докласти деяких зусиль. Але так, там була тепла вода, так як ви сказали. Рецепти, як Мар'яна казала, не є ідентично кошерні, але не в тих умовах можливо, але так, це він на малюнку. Ще краще. Ожив, так собі, з книжки вийшов. Так, ну що ж, поки ти смакує, поки я пробую третій правильно прочитати. Підстрави єврейської кухні. Трошки літератури єврейської. Наш цвинтар, що спускається схилом і піднімається схилом. Він повен могил, що скупчились і тісняться, штовхаючи одна одну. Є троє, котрі щедро беруть і щедро дають. Земля, влада і так далі. Те, що вони беруть, можна бачити, а те, що вони дають, бачити не можна, бо воно сховане на цвинтарі. Вони забирають життя і життєву силу, а віддають мерців. Одна могила буквально торкається іншої, не так, як у місті, де між будинками утворилося багато вільного місця. Мені гірко сказати це, але дійсно так. Чоловіки зі старого Бейт-Мідрашу чинили правильно, коли покинули місто, бо цвинтар уже заповнений, і на ньому вже немає місця для нових могил. Я йду між могилами і ні про що не думаю, але двоє представників мого серця, мої очі, вони дивляться і бачать, вибачте. Ці очі керовані серцем, а серце кероване тим, хто прирікає на смерть і дарує життя. Він дозволяє нам замислитися над живими, а інколи над тими, хто вже помер. Я не був присутній в годину смерті свого батька, не був на його могилі, коли ставили на ній надгробок. У той надгробок вкарбований вірш, чиї літери виблискували зараз білизною і не мали на собі ані сліду тих сліз, котрі я пролив, складаючи того вірша. Зате зараз сльози були на моїх очах. І через них я не зміг читати того вірша. Минуло 14 років з дня смерті мого батька, а надгробок, як і досі, новий. На його ж могилі відніється ще один надгробок старого богослова, батькового колеги. А що було робити? Мертвим потрібна могила і пам'ятник.
І оскільки той старий прохав поховати його поруч зі своїм другом, а місця для надгробка не залишилося, то його встановили на могилі мого батька. Якось сестра розповіла мені, що до неї у вісні батько, вхопившись за серце так, наче він чимось був пригнічений і підтримує серце рукою. Ось, це був Агнон. Ні, це був Агнон, і якщо, можливо, вас трошки я заінтригував, то будьте добрі, беріть книжечку, читайте. А зараз, вибачте, все-таки перейдемо до кулінарії, і я би просив дівчат зараз принести ще одну страву. Це, власне, мій кулінарний шедевр, якщо так можна його назвати. Але це досить такий цікавий експеримент був, бо всі погодились робити якісь такі страви не солодкі, то я подумала, що варто щось приготувати солодкі, якісь солодощі. Я вибрала з цієї книжки рецепт гаманташки. Це така досить поширена страва. Ми потім, коли з мамою прочитали добре цей рецепт, то зрозуміли, що таке тісто ми теж використовуємо, неодноразово пекли якісь такі яблучні, всякі штуки, щось таке. Тобто десь воно перегукувалось також. І що символізує собою ця страва? Це дуже такий цікава така традиція, тому що воно зроблено в формі трикутника страва. І начинена вона маком, але вона може бути начинена якимось ягідним варенням чи повидлом. І вона символізує собою два варіанти. Перший – це є вуха гамана. Тобто всі знають, хто такий був Гаман, а хто не знає, то може собі загуглити, то легко прочитати. Тобто, це є така страва, яка, власне, Гаман, він був візиром, і він, власне, якби мав план такий знищити всіх євреїв в Персії, але так не сталося, вони врятувалися, і на честь такої Божої благодаті, тому що Бог зглянувся на цей народ, вони мають таке свято Пурім. І на це свято Пурім вони роблять такі гарні гаманташки у вигляді вуха Гамана. Тобто такий, певно, страшний був той Гаман, якщо в нього таке трикутне було вухо. Так, і... Так. Питання з залу. Тут є молоко? Так. І другий варіант, тут в цій книжці написано, що не тільки вухо Гамана символізує, але й такий трикутний капелюх. Яка теж до традиції єврейської одягу, власне. І страва ця насправді дуже проста, і вона має таку макову начинку. Макова начинка готувалася молоко, мед, мак, родзинки на сковорідці, десь хвилин так 20 тушилося. Так написано, тут 20 хвилин, власне, ми так робили, хоча, можливо, той мак і затвердий вийшов, але так, власне, по цій страві він є. Тісто, воно було дріжджове, і ставилося в холодне місце, воно трохи так підросло, і потім, власне, з нього ми вже такі формували такі трикутнички. Ніколи, насправді, такої страви не робила, тому ті трикутники трохи розлізлися, але я думаю, що смакують вони непогано на смак. І я також передаю слово до пані Оксани, вона приготувала теж, я бачу, яблучний пляцок, так? Добре, але це не з цієї книжки. Але з інтернету, так? А чим він особливий, чим відрізняється від нашої шарлотки? Ця шарлотка називається ніжна, дійсно вона ніжна, тому що я завжди роблю звичайну шарлотку, яйця збиваються, в смислі білки з цукром, потім жовточки додаються, мукичка, і все, і яблука багато яблук заливається цією рідиною. А в цьому рецепті практично це все саме, тільки додається до рідини, до розчину, розтоплений маргарин. Я такого не робила. Дійсно м'яка і дуже ніжна шарлотка вдалася. Я запрошую куштувати. Все для людей. В даному випадку ми маємо ще дійсно приклад той, що не варто готувати тільки ті страви, які привикли ми вдома робити, правда?
Тому що кухні різних народів по-своєму є дуже цікаві і багато чого запозичено є. Книги. Книги теж? Виявляється, книги теж єврейські. Ліниві вареники. От хорно. Я й не думав, що я їм єврейську страву вдома. Книги. Нема рибочка. Тільки яйця і яблучка. От така Андрій. Так, у нас, в принципі, сьогодні не є смачний арт-двір. Він у нас має бути ще не смачний арт-двір, у нас має бути коли? В кінці серпня і так само на початку вересня також. Там ми будемо пробувати медовуху з подарунком. Так, а потім вже ми будемо в вересні допекти пляцки з двома дівчатами. Так. Отже, зараз тоді, поки ми маємо хвилиночку технічної перерви, що ми зараз пробували диски поставити, так? Чи ви ще будете про тим ще казати? Тоді, з вашого дозволу, добре. Так, будь ласка. Смачно. Я ще хотіла також повернутися до теми літературного центру. Я просто пригадала, що я не розказала вам про один проєкт, який планується. Може він буде цікавий також і для гостей з Польщі. Тобто одним з таких напрямків, які будуть задекларовані в роботі цього центру, це є такі туристичні маршрути. Справді ми хочемо, щоб Бучач пізнавався також через літературу, але в такому сенсі туристичному, екскурсійному. І в Україні зараз відкрилося 2 місяці тому, було відкриття такої програми, називається вона «Їздець». І це є програма літературних маршрутів мандрівок Україною. Вже було здійснено таку мандрівку в Івано-Франківській Коломиї. І зараз планується така мандрівка в Львів, а після Львова ми вже налагодили контакти з організаторами, і вони хочуть приїхати в Тернопіль і в Бучач і мати таку мандрівку тут, місто. Це люди, які забажають, можуть долучитися будь-хто. Власне, мандрівка розпочинається з Києва, і звідти на потязі вони приїжджають до Тернополя, з Тернополем мандрують, але специфіка цих маршрутів є в тому, що є наголос на літературній темі, тобто якісь такі літературні гарні маршрути, або проводить ці мандрівки людина, яка пише, тобто якісь відомі письменники, або людина, яка трохи розбирається в літературі. І ми, власне, теж плануємо такі маршрути, і дуже хочемо, щоб це був маршрут і української історії, тобто це Йосип Назарук, і щоб це був мандрівка єврейської історії кварталами, тобто Агнона. Тобто будемо таке робити, розробляємо такі маршрути, тому якщо комусь було б цікаво, то гарно би було, щоб ще хтось скористався такою мандрівкою. Майте на увазі, Агату, що можете привозити людей, і ми будемо робити такі мандрівки. І сподіваюся, будемо робити навіть не тільки українською, будемо мати можливість їх робити і польською, може навіть з часом іншими мовами. Англійською то таки точно буде, і це спокійно можна робити. Так. І я також ще маю такий презент від наших гостей з Любліна. Ми маємо також солодощі. Я просто теж хочу, щоб Віктор Мирославович пригостив всіх ними. Такі люблінська така чоколяда, так? Цукерки. Цукерки, добре. Так. Ще один такий невеличкий презент з Любліна. Тут якраз до вашого літературного центру. Так? Це поема про місто Люблін, дуже відомого поета з Любліна, Юзефа Чеховича. Вона тут видання на перше про це розкажу. Ви казали про переклад, саме оцей поемат про місто Люблін перекладено на українську, тобто це і польська, і українська видання. І ще так, а це така ручна робота. Цього року була 112-та річниця про народження Чеховича, і просто Брама Гродська театр РНН, в якій ми тут зараз також представники, видала таку, просто цей сам поем, просто ручна робота, тому це презент до центру. Агата, ще можна на секунду, аби ти розказала так дуже коротко, але про організацію Брама Гродська в Любліні? Бо я знаю, що хтось є з неї також, крім тебе, так? Можна було б це розказати?
Я можливо попрошу Агнешку, яка більше може розповісти про Браму Гродську. Будь ласка. Агнешка, повиш? Тому що ну, я якби дуже недавно співпрацюю, Agnieszka це від початку, тому я думаю, ти краще вона щось скаже. Ja po polsku będę mówiła. Dzień dobry, nazywam się Agnieszka. Jeszcze chciałam powiedzieć, bo Agata mówiła, że to jest ręczna robota. Ja chciałam powiedzieć, że to jest druk typograficzny, z czcionek ołowianych składane i drukowane na maszynie z 1903 roku. Tyle samo lat ma ta maszyna drukarska, co Józef Czechowicz, tylko Józef Czechowicz zginął w czasie bombardowania Lublina w 1939 roku, bo Niemcy na nas napadli w 1939 roku, a maszyna drukarska przetrwała i cały czas drukujemy na niej ten poemat o mieście Lublinie. Także drukujemy każdego roku tylko tyle egzemplarzy, ile lat miałby Józef Czechowicz, czyli tutaj była 112. rocznica urodzin, czyli 112 egzemplarzy, a wy macie numer 25. I to są egzemplarze takie bibliofilskie, nie ma więcej i papier ręcznie czerpany też u nas w drukarni typograficznej. A Brama Grodzka jest miejską instytucją kultury, która powstała 25 lat temu i na początku został tam utworzony teatr NN, to jest nomen nestio, czyli imienia nie znam, na bazie alternatywnych teatrów, których w Lublinie było w latach 80. i 90. bardzo dużo. To jest miasto uniwersyteckie, gdzie ten ruch teatralny, zwłaszcza teatrów właśnie alternatywnych, niezależnych od władz komunistycznych, rozwijał się bardzo prężnie. Powstał w Bramie Grodzkiej teatr NN, ale z czasem jednak działalność tego teatru, kiedy przeniósł się do Bramy Grodzkiej, zmieniła się. Brama Grodzka, która jest w obrębie murów miejskich, przed wojną była nazywana Bramą Żydowską. I w miarę jakby działalności tego teatru odkryliśmy, że nasza brama niesie ze sobą ogromne dziedzictwo. Była to brama, która ograniczyła, jakby łączyła miasto chrześcijańskie, górne z miastem żydowskim nieopodal Bramy Grodzkiej, miastem dolnym. I właśnie brama jako symbol, który łączył dwie religie, dwa języki, dwie różne kultury, stała się naszym takim przesłaniem i głównym motywem naszej działalności. I głównie prowadzimy działalność, po pierwsze taką wystawienniczą. Mamy stałą wystawę, która opowiada o polsko-żydowskiej przeszłości Lublina. Po drugie prowadzimy działalność edukacyjną i to jest od właściwie szkół dla młodzieży, uczniów, szkół średnich, nauczycieli, ale kształcimy również i edukatorów z różnych krajów, z Polski, także z Izraela, z Niemiec, którzy chcą dowiedzieć się czegoś o polsko-żydowskiej przeszłości Lublina. No i prowadzimy również taką działalność artystyczną, czyli ten teatr, który był na początku założenia Bramy Grodzkiej, ciągle istnieje. W tej chwili no, ta działalność teatralna jest jakby troszeczkę przesunięta. Prezentujemy kilka sztuk teatralnych, takich monodramów bazujących na twórczości Isaaca Bashevisa Zingera, też noblisty związanego z rejonem lubelskim. Najsłynniejsza jego powieść to Sztukmistrz z Lublina. Polecam mieszkańcom Buczacza. Jest przetłumaczony na ukraiński na pewno. A z innych takich działalności to na przykład jeździmy po terenie Lubelszczyzny, czyli rejonu lubelskiego, w miasteczkach, gdzie tworzył Zinger. Teraz w lipcu jest taki festiwal Zingera i tam, tak jak wy w Buczaczu tutaj propagujecie twórczość Agnona, my przypominamy mieszkańcom Tyszowca, Tyszowiec, Raja Józefowa, twórczość Isaaca Bashevisa Zingera. Z takich bardzo nietypowych działań to są misteria pamięci. To już jest taka jakby poważniejsza rzecz, ponieważ szef naszej organizacji Bramy Grodzkiej wyrósł z tego nurtu teatralnego i on jakby tą teatralizację przestrzeni przeniósł na jakieś takie bardziej poważne rzeczy. Pierwszą taką bardzo dużą, takim ważnym misterium było misterium Jedna Ziemia, Dwie Świątynie. Czyli staramy się mówić o rzeczach,
o przyszłości tej polsko-żydowskiej Lublina, o Holokauście w przestrzeni miasta, czyli na przykład puste place, które powstały po mieście żydowskim, bo miasto żydowskie w Lublinie zostało wyburzone, animujemy i w taki artystyczny sposób ogrywamy na przykład ze studzienek na wodę, które są na terenie tych placów, puszczamy strumienie światła albo czytamy nazwiska osób, które zginęły, które były mieszkańcami Lublina w rocznicę likwidacji getta w tych miejscach. No i różne takie działania. Polecam stronę internetową www.teatrnn.pl. Jest po polsku, trochę po ukraińsku też jest, ponieważ współpracujemy... O stowarzyszeniu od razu powiedz, tak, ponieważ mamy cały czas już właściwie chyba od 6 czy 7 lat wolontariuszy z Ukrainy w programie IWS, to jest dla absolwentów szkół wyższych. Jakbyście byli zainteresowani pracą 9-miesięczną, roczną naszej instytucji, to serdecznie zapraszam. To jest instytucja, to nie jest NGO, to jest instytucja miejska finansowana z budżetu gminy Lublin. Także to jest, chciałam tutaj tą różnicę taką podkreślić, natomiast my współpracujemy z różnymi NGO-sami również. I tutaj jest Krysia Pasieczna, która tak jak ja również działa jeszcze właśnie w takim innej organizacji z Lublina, to jest Stowarzyszenie Festiwal Brunona Szulca w Drohobyczu. I Krysia, może zaproszę Ciebie, ja już się nagadałam, Ty powiedz o stowarzyszeniu, o naszej działalności w Drohobyczu. No każdy wie, no. Krysia, proszę bardzo. Tak jak w Buczaczu macie Agnona, Lublin kocha Drohobycz i twórczość Brunona Szulca. Co 2 lata w Drohobyczu odbywa się taki festiwal Brunona Szulca. No i współorganizatorami jest właśnie to lubelskie stowarzyszenie, jest takie centrum polonistyczne przy Uniwersytecie w Drohobyczu i tam właśnie jest Wieromenio. No jest to bardzo, bardzo taka piękne wydarzenie, gdzie przyjeżdżają na przykład tłumacze Szulca z całego świata i to jest bardzo dużo fajnych spotkań. No i to jest blisko, macie blisko, także ten festiwal ma jakby rok. takie 2 płuca. Jedno płuco to tak jak wasze literackie, czyli profesjonalni tłumacze, profesorowie literatury przyjeżdżają. I spotkania na uniwersytecie, odczyty, tak, a z tak. drugiej strony artystyczne, czyli Przedstawienia teatralne, koncerty. Spotkania właśnie z różnymi osobami, z twórcami. Także za rok, w czerwcu będzie taki festiwal. Na początku czerwca, tak. 4 czerwca się zaczyna, bo to mamy co 2 lata, w trybie takim dwuletnim. Także do zobaczenia. Я дякую також гостям і всім, котрі прийшли сьогодні на цей двір, мали змогу послухати, але я запрошую вас залишитися далі, тому що ми будемо зараз мати перегляд фільму, про який пан Олександр вже говорив, але ще зараз коротко скаже. Ну і запрошую до перегляду фільму. Дякую вам за увагу. Przyjemnie, że język polski jeszcze rzadko, ale brzmi w Buczaczu, dlatego że ten język to jest jeden z historycznych języków Galicji w naszym kraju, jak i język ukraiński, i jidysz, język polski, ormiański i inne języki. Щодо фільму. Власне, сьогодні ми матимемо вже 3-й показ цього фільму в Україні. Перший відбувся в Києві за ініціативи Посольства Сполучених Штатів в Україні. Фільм називається «Шолом Алейхем. Сміх в темряві». У нас в Чорткові був 2-й показ, яким чином ми отримали цей фільм. Йому передувала така невеличка історія. Наші колеги, наші організації присутні тут. Пані Людмила Чижишин створила певний феномен в нашому містечку. Власне, вперше в Чорткові силами студентів педагогічного коледжу була зроблена вистава на основі того класичного роману Шолом Алейхема «Двір молодча». Власне, пані Людмила була режисером цієї вистави, поаплодуємо їй.
пані Віра Потикевич була виконавицею такого ліричного романсу, така була невеличка музична пауза, одна, друга і третя, і цим освіжила цю виставу. Пані Віра також є нашою гостею сьогодні. І, власне, ми розповіли американському посольству про ті ініціативи, такі культурницькі, в сенсі популяризації єврейської культури і історії в нашому краї, в нашому місті, американському посольству, і попросили, аби вони пролобіювали перед автором фільму те, щоб копію фільму ми отримали в Чорткові і могли показати хоча б тим студентам, які були задіяні в цій трупі, тому що для студентів, як мені здається, це була така велика подія. От, з деяким з них я спілкувався після того і задавав питання, яка найяскравіша подія була за 4 роки вашого навчання в педагогічному коледжі, і дехто з них сказав вистава Людмили Михайлівни. Власне, це був от якийсь такий свіжий ковток повітря, створення чогось такого, чого ще ніхто не створював. Хоча таке активне і бурхливе культурницьке життя буяє в наших навчальних закладах, але воно так трошки заорганізоване. А це було спонтанно, і молоді люди, мені здається, не могли не відчути цього свіжого повітря, цієї новизни. І для них було це відкриттям. Занурення в світ єврейської культури, створення декорацій, проникнення в образи. Ми ще чекаємо, що з хвилини на хвилину, можливо, під'їде Зарваниця, виконавиця головної ролі в цьому фільмі. Сподіваємося, що дівчата приїдуть і також подивляться фільм. Власне, от ми попросили, тому що ми вже в процесі і хотіли показати молодим людям ще цей документальний фільм про Шолома Алейхема. Фільм зроблений майстерно, і він через долю самого автора Шолома Алейхема і його персонажів простежує ту трагедію східноєвропейського єврейства, власне, єврейства Російської імперії. Трагедія, яка розпочалася ще до Першої світової війни. Ми знаємо, що та імперія була нетолерантною до національних меншин, що тоді вже існувала межа осілості, були поширеними в роки Першої російської революції єврейські погроми, і євреї почали вже масово покидати ті терени, виїжджаючи в Європу, в Сполучені Штати. І, власне, отой материк єврейської культури, оцей специфічний, інакший, відокремлений від слов'янського і християнського світ, він почав зникати. І, власне, доля Тав'є Молочара і самого автора Шолома Алейхема, вона досить знакова в контексті цих подій. Вони також покинули той світ, і зараз він вже в Росії не існує. Австро-Угорська імперія була, на щастя, більш толерантною до своїх національних меншин. Вона не знала до Першої світової єврейських погромів, не знала межі осілості. Єврейські діти могли поступати в університети, отримувати вільну освіту, багато з них отримали вільні професії, працювали лікарями, адвокатами, викладачами, тобто дискримінації за національною ознакою в таких межах, яких вона була в Росії, ми не знали тут. Ну, але, власне, і Перша світова, люди налякані були російськими погромами під час окупації, і багато єврейства із культурного прошарку, і сам Агнон вже після Першої світової не побачив того світу, в якому він народився, тому що то був вже трошки інакший світ. Ну і найбільша трагедія, яка привела до фізичного знищення цього етносу, це трагедія Голокосту в наших руках. Це одна довга, болюча і драматична тема. Свого часу я також був в Любліні і, власне, був вражений тим, як єврейського міста не існує. Але от як символічна реальність, як пам'ять в вашому місті, на щастя, відчуваєте, що багато людей є, які усвідомлюють, що це не є колективною відповідальністю. От як сказав Лешек Колаховський, мені дуже подобається це визначення, колективна відповідальність – це те, що ми можемо взяти на себе добровільно, що не можна нав'язати комусь. То от, як я уявляю, в Польщі багато людей вже взяло на себе цю моральну відповідальність за збереження того культурного явище, яке існувало, яке зараз вже не існує, яке втрачено, щоб його відтворити хоча б в формі якоїсь символічної реальності. Ну і цим ми хотіли б також займатися, тому що ані в Чорткові, ані в Бучачі ще немає меморіальної таблиці в межах гетта. В Бучачі загинуло кільканадцять тисяч людей, і в Чорткові, і в гетто в Товстому. Власне, одна з наших студенток, вихованець Людмили Михайлівни, вона написала велику роботу дослідження такої великої гуманітарної місії отця Антона Навольського, який під час окупації Товстого врятував не одне життя місцевих євреїв, який також був визнаний праведником народів світу. І в Товстому ще пам'ять про цю людину, яка була парохом Греко-католицької церкви, протягом багатьох років живе. І ми хотіли також зробити фільм про отця Антона. І от Світлана Дочак,
вихованиця Людмила Михайлівна, писала наукову роботу. Навіть з цією науковою роботою була на конкурсі студентських робіт в Берліні. І це приємно, що студенти гуманітарно-педагогічного коледжу отримали вже через нас цей меседж розуміння української культури як великої культури і такого великого мультикультурного явища. І таким чином ми отримали цей фільм, і цей показ в Бучачі в арт-двері буде третім в Україні, з чим я вас вітаю. Лише я пропоную, можливо, трошки тим, хто збирається продивитись фільм до кінця, він довженький, це 90 хвилин, присісти, можливо, трошки більше до екрану, тому що ще сутінки не наступили, і вам перші півгодини буде важкувато дивитися. Але фільм гарний, я пропоную вам всім його проглянути. Власне, як на мене, це певний зразок досконалості документального мистецтва. І в 90 хвилин охопити такий масив інформації було б просто важко. Дякую, дивимося. Nie zostają chyba nie. Dziś moja żona się cieszy. Так, що, запускаємо, так? Прошу. Дякую за роботу, вам за все дякую. You hear what I say? You can go on writing them down forever. But if you can spare a moment, I'll tell you one story. A true story. Sholem Aleichem was a humorist and storyteller. And Tevye the milkman was his greatest creation. Most people know Tevye from Fiddler on the Roof, one of the world's most popular musicals. But few know the stories behind the musical, or the man who wrote them. Sholem Aleichem was one of the great modern Jewish writers, a master of the lost literary language of Yiddish. His work chronicled East European Jewry at a moment of vast upheaval. His genius was he saw where Jews were going, but he also knew where they came from. He gave us the literature which could bridge the gap at exactly that moment in history when we're shifting not from one generation to the next. This is going from one epoch to the next. The Jewish community is undergoing a massive kind of internal reorientation under the impact of intellectual change, economic change, political change, religious change. Sholem Aleichem is trying to paint a portrait of a society
at the same time as that society is dissolving. Sholem Alecham's subject was the Jewish community, but his themes were universal. In hundreds of tales, he wrote of a traditional world shattered by the forces of change that was rapidly giving birth to our own. The town into which I shall take you, dear reader, is exactly in the middle of that blessed pale into which Jews have been packed as closely as herring in a barrel and told to increase and multiply. In a town much like this, the man who became known as Sholem Alechem spent his youth. He was born Sholem Rabinowitz in 1859 to a successful Jewish merchant. His childhood home of Varanko was one of hundreds of small Jewish market towns, or shtetls. Stuck away in a corner of the world, isolated from the surrounding country, the town stands orphan, dreaming, bewitched, immersed in itself, and remote from the noise and bustle, the confusion and tumult and greed which men have dignified with names like progress, civilization. Shtetl is a very small place. Everybody knows everybody. It's an intimate little town. It's mostly populated by Jews. Shtetl tended to be a very self-enclosed place and often very isolated and very traditional. That made for kind of a Jewish intimacy, and Jews were kind of simmering in the little pots. Sholem Rabinowitz's family, like their fellow Jews, lived a traditional life that revolved around the rituals of religious observance. He was educated in a cheder, a religious school, where he studied Hebrew and Torah. It was a world, really, in which people shared very much a common culture, a common way of life. The Rabinowitz's family was more or less secure. There was also the status of being one of the most prominent families in this little place, and Sholem Alechem savored this sense of being important, the son of an important person, and completely secure in his environment. The picture is one of a very, very happy shtetl childhood. In later years, he would memorialize his childhood, transforming his hometown of Varanko into the mythical shtetl of Kazrilivka. When the Holy Sabbath arrives, let Yehupitz perish, let Odessa be razed, let Paris itself sink into the earth. Kazrilivka lives, and this is a fact, that since Kazrilivka was founded, no Jew has gone hungry there on the Sabbath. Sholem Alecham's own shtetl of Varanko was part of a vast network of towns that lay in a territory known as the Russian Pale of Settlement. The Pale stretched from the Baltic to the Black Sea. By Tsarist decree, it confined within its borders some 5 million Jews. Facing harsh economic restrictions and largely forbidden to own land, the Jews of the Pale eked out a meager existence. You go out into the street, the market women are speaking Yiddish. A mixture of German, Hebrew, and Slavic languages, Yiddish was the everyday language of Jewish life in the Pale. Spoken by all, it was looked down upon as inferior to the sacred Hebrew of the Torah. Yiddish separated Jews from their Russian neighbors, marking off a Jewish world all its own. The Yiddish language existed for 1,000 years and was evolving throughout that period. It was the spoken language of Jews, or if you look at it in different ways, kind of the in language of the people on the outs. It exists alongside Hebrew, which is the holy language, Lashon Kodesh. But Yiddish was something different. Yiddish was Mama Lashon, the mother's tongue, meaning the language of the home, the language of daily life. Yiddish was a place where you were safe and you could talk about your concerns internally, even as you were open to the outside world. It's a kind of protective shield, a portable homeland.
childhood seems to have been very happy until about bar mitzvah age. His father was cheated by a person he was in business with. And so what he experienced as a young person was what it is to be déclassé. He had lived well, and suddenly the family was impoverished. Really, it changed Shlomo Aleicham's life deeply. He developed those fantasies about treasures, about being rich. If I were Rothschild, if I were only Rothschild, guess what I would do? I would buy the whole house, outright, from foundation to chimney. All 3 rooms with the alcove and the pantry, the cellar and the attic. This is the life. No more worries about making a living. His mother died when he was 13 in the cholera epidemic. And according to Jewish custom, his father remarried shortly after. But his father didn't want the youth bride to see how many children he had. There were 12 children. So he parceled them out to various members of the family. And only after she came to live with him, he began to recall them, gradually, a few at a time. It must have been extremely traumatic. He deals with it, however, as he deals with all difficult, traumatic situations, by turning it into high comedy and farce. He compiled a glossary of his stepmother's curses, alphabetically. Which, he claims, was his first work of analyzing the richness of Yiddish speech. May the worms eat you. May leeches drink your blood. May a toothache make you yell. Sit on scorpions. Talk in delirium. May you be carried in on a stretcher. May you be carried out feet first. May you be written down. May you be written up in Shay, a madman. Be written off a madhouse roster, and you be written in. His stepmother was a shrew, but that made her laugh. Even as a child, my grandfather loved to make people laugh. In fact, he wrote in his autobiography, to make people laugh was almost a sickness. Shlomo Aleichem really grows up in a period where modern life and modernization really begins to impact seriously on the shtetl for the first time. Shtetl Jews lived their lives as petty shopkeepers, petty tradesmen, petty artisans. These were all professions that with industrialization were swept away in the course of the 19th century, and the shtetl became increasingly impoverished. Among us Jews, poverty has many faces and many aspects. A poor man is unlucky, he's a pauper, a beggar, a schnorrer, a starveling, a tramp, or a plain failure. And there is still another name, a kasril or kasrilik. That name is spoken in a different tone altogether, almost a bragging tone. A kasrilik is not just an ordinary pauper, a failure in life. On the contrary, he's a man who has not allowed poverty to degrade him. He laughs at it. Shlomo Aleichem was the product of what one would call a real culture of poverty and of want, living at the edge. You could not sustain Jewish life any longer on old terms. This was indeed a dead end, and Jews had to get out of it. That's one of the reasons you had ideological movements which were dedicated to transforming Jewish life. The Enlightenment starts 100 years earlier in Western Europe, finally starts to make its way into Eastern Europe. And the Jews were quite attuned to this, because of course Jews were traders, and they're going back and forth, let's say, into Germany and picking up these new ideas and bringing them home with them. Influenced by the European Enlightenment, a number of Jews hoped to use the sacred Hebrew language to create a modern secular culture that might thrive alongside religious life. This movement was known as the Haskalah, or the Jewish Enlightenment. The followers of the Haskalah also urged Jews to learn Russian and embrace secular education. By doing so, they believed that Jews would not only prosper, but would find acceptance within Russian society. Among their number was Sholem Rabinowitz's father. Jews begin to think that
It's not enough to be studying the Talmud and to be living in our enclosed communities. That in order to improve our economic potential, what we have to do is we have to educate ourselves in the universities. We have to study medicine. We have to become part of the surrounding society. Shalom Aleichem's father was eager to have his young son, of whom he was extremely proud, learn anything that he could. So he gave him the best possible Jewish education, and he tried to give him the best possible secular education as well. Sholem Rabinowitz's father had hopes that his favorite son might one day contribute to the Haskalah as a great Hebrew writer. And so he took the uncommon step of sending the 14-year-old boy to a secular school. A ray of worldly light has stolen into our corner of the earth and has reached even into our very synagogues, where the impoverished lads sit with their books. You can find them secretly snatching their first taste of secular food, some rhetoric as an advertising, then swallowing or choking over a Russian grammar book, maybe a few chapters of novel for dessert. Jewish youths wandered off into the world and were ruined, became doctors, lawyers, writers of prose and verse. The outside world pulled and dragged at them like a magnet. The gymnasium was a way of breaking out of the shtetl, of a provincial world and a provincial culture, and getting into the big worldly arena of Russian culture, particularly Russian literature. You have to remember that in the 19th century, Russian literature was deified. Russian literature, dominated by greats like Turgenev and Tolstoy, was forbidden reading for religious Jews. At the same time, strict government quotas prevented most Jews, including Sholem Rabinowitz, from attending university. Through a stroke of good fortune, he met this wealthy Jewish landowner, Loyev, who hired him and took him out to his estate. He had one daughter, Alba, 15, 16-year-old daughter. Shalom Aleichem's job was teaching this lovely young girl. The young Shalom and a young Alba fell in love. It was a real romance. A penniless tutor in love with a daughter, the only daughter of a very rich man. One morning, young Shalom wakes up. The house is deserted. On the dining room table is an envelope. His salary. Outside of the snow, a sleigh, waiting to take him away. Fired. In despair, Sholem set out in search of work. Eventually, he found a job in a small town as a petty government official. And then he could start getting some salary, as he did in the small town of Lubny. No longer a penniless tutor, he eloped with Olga. In 1881, 2 years before the couple married, Russian Tsar Alexander II had been assassinated. Jews were quickly scapegoated. Pogroms erupted in town after town across the Pan. More than 100 communities were besieged. Jewish homes were vandalized. Many were raped and murdered. In the 1660s, you had the massacres in Ukraine. In the 1880s, which is a period over 200 years, there was really no such thing as mass anti-Jewish violence in Europe. It really was like an earthquake. Shalom Aleichem comes of age at a critical moment in the history of Russian Jewry in the late 1880s. It's after the first wave of pogroms. It signals the end of the naive phase of the Jewish Enlightenment, where the idea was that if the Jews could just clean up their act, they would be accepted with open arms by Russian liberal society. Those dreams are shattered. From these shattered dreams, new movements would spring forth. Everywhere, the young sought a path to Jewish survival. Rejecting religion, some turned to revolutionary socialism and an end to the difference between Jew and Gentile. Others turned to Zionism, determined to create a new secular Jewish nation. There is no way in which Jewry was not being redefined.
This is the beginning of mass migration to the United States. This is the beginnings of migration to Palestine. Shalom Aleichem appears at a critical time in Jewish history. 90% of Jewish population speak the same language, can communicate, even though they live in different places, in different countries and different settings. On the other hand, this big group starts to divide. The shtetl is now torn apart. In the midst of this upheaval, Sholem Aleichem published his first stories, initially in Hebrew as his father had hoped. But quickly, the young writer seized on a radical new idea, then emerging in literary circles. It would be through lowly Yiddish, not Hebrew, that he could reach the fragmenting Jewish community. To go to that language, which had no literature, no critics, no newspapers or publications, was like going to exile. There were very bitter arguments about whether the Yiddish literature had any legitimacy, whether it was proper to write in Yiddish. It does have this kind of populist thrust, but the language of the people can be as beautiful as the language of the intelligentsia, the language of the rabbis, the language of the books. Sholem said that Yiddish for him was a mishugas. It was a craziness. He was bewitched by the language. He's saying, look, why didn't I write Russian, like good writers do, or Hebrew, like good Jews do, and I write Yiddish, and here's the mishugas. Here's the craziness. Yiddish has a kind of dynamics of really a language which was not used for this kind of cultural, literary things. It's still full of sap. It's like English in the time of Shakespeare. It was still an unused language. It's malleable, and it's wonderfully, you can do great things with it. Yiddish had wild energies in it. He tapped into something really burgeoning. All that outsider's perspective, all the humor that had lain latent within the language all those years, suddenly comes bursting forth. Fortune to inherit his father-in-law's income. It came with a price. He had to have his mother-in-law living with him, so he had a full house, including children that were being born in at the same time. With the inheritance from his father-in-law, Sholem Rabinowitz was now a wealthy man. He soon moved his growing family to the city of Kiev. The once impoverished tutor had become a member of Kiev's bourgeoisie. Moving to Kiev for somebody like Sholem Aleichem is definitely moving from a largely Jewish world to a largely Russian-speaking world, from a small town to a big city, in an attempt to enter into the upper middle class. He was a bit of a dandy. Little Van Dyke beard, pince-nez, and a black ribbon, velvet vests. My mother said when he could see a gray hair in his beard, he'd pluck it out. He was very bourgeois, and that one can see from his portraits. He's there with the watch chain. Of course, in some of his writings, he makes fun of the person who's there with the watch chain, but he wore it very proudly. He just loved playing the stock exchange. He just loved this speculation game. It really appealed to him. He thought he could make a fortune. This was really wild and woolly capitalism opening up for the first time, and a Jew who had been throttled in Eastern Europe, who had the Tsar passing so many decrees really to keep him out of the economic game. Suddenly there he was, really able to gamble and perhaps make a killing. All the Jews are cashing in, and so am I. You would not believe how small-time investors have become millionaires. They live in huge dachas, travel to European spas, drape their women in silks and satins, speak French, play the piano, eat jam, and drink juleps all day long. Their children have governors and ride icicles. A ruble means nothing to them. They live high and the sky's the limit, and all from stocks and bonds.
You should see Krashadik Square. It's mobbed with Jews. We have letters that Sholem Aleichem wrote in the 1880s to his literary colleagues, where he describes himself roughly as follows. He says, "During the day, I am Solomon Rabinovich, playing the stock exchange, and I'm something of a hot item on the stock exchange. But from 3 o'clock in the afternoon until the wee hours of the morning, I am Sholem Aleichem. I am the literator, and I inhabit a completely different world." Sholem Rabinowitz, the writer, nurtured ambitions far beyond mere wealth. With his fortune, he created a Yiddish literary journal featuring his own work and that of other emerging writers. He would use Yiddish literature to create a new, modern Jewish culture. Sholem Aleichem becomes the architect of this cultural renaissance. He invests in the Yiddische Volksbibliothek, the Jewish people's library. He becomes the editor, the impresario, the main contributor. What Solomon Rabinovich sets out to do, no more, no less, is to raise the level of Yiddish literature to that of Russian. He saw himself as the designer of modern Yiddish literature. He cast a very, very broad net to get in all the writers whom he could possibly find to include them in this anthology. When we see what he did as an editor, you see how careful he was about Yiddish prose. He offended many of his contributors by the exactitude of his editing, and seems whatever concerned other areas of life, he was much more easygoing and could much more easily be taken advantage of. He tells us in some of his letters that when he wrote his novel Stempenio, that this was one of his first novels, he lost 30,000 rubles, that it was a huge amount of money. Why? Because on the one hand he was so involved in writing the novel, and on the other hand people came and told him, buy this stuff, sell, buy, sell, and he couldn't pay any attention. The discrepancy between the spiritual life of the artist after hours and the crass life of the businessman during the day becomes ever greater. Until 1890, when Solomon Rabinovich goes bankrupt and loses everything. Financially bankrupt, his literary almanac now doomed, a broken Sholem Rabinowitz fled Russia and his creditors. It's at that moment where all hope is lost that he gets a telegram that his mother-in-law will pay back his debts and he should come home and everything will be taken care of. And then he had to live with a mother-in-law who gave her a box of pearls, gold and silver to get him out of his debts, but she would never talk one word to him at any time in her life. She stayed at home, she ate her meals, she was there, but she didn't talk to Sholem Rabinovich. He was branded. He will never, ever again regain his financial status, his security, but he'll keep going. Over and over again, he'll set himself up for defeat again and again. And then, in his writing, he will create infinite varieties of that plot. To my wise, esteemed, and virtuous wife, Shana Shandel, may you have a long life. Words fail me in describing the grandeur and beauty of the city of Odessa. There are 20,000 different things to deal in. I sounded out several possibilities until I hit on just the right one. In a word, I'm dealing in Londons, and not doing too badly. In Londons, you can make a fortune in a day. There was a fellow not long ago, a real nobody, who walked away with 30,000, faster than you can say your daytime prayers. And now he cocks his snoot at the world. I tell you, my dearest, the streets of Odessa are paved with gold. Menachem Mendel, Sholem Aleichem's first widely popular character, is a provincial young man who leaves behind his wife and children in the shtetl of Kozrilivka to seek his fortune in the wider world. Menachem Mendel, the Luftmensch, is Sholem Aleichem's first real breakthrough, one of the great characters that he creates. And he is born out of the deepest crisis that Solomon Rabinovich ever experienced. Everything has turned upside down. The market has crashed.
I'll see the Messiah before I see my money again. In a word, this is an earthquake, a disaster, a catastrophe. All the people are scurrying around like poisoned rats. There's panic everywhere. Slaps are flying, blows, insults, curses, and I'm in the middle of it all. I'd get more sympathy if I were a corpse. In fact, I'd be better off if I were one. Fortunately, I had the wits to look around and find another profession. In short, I'm now in commodities. Menachem Mendel is a speculator who cannot learn from experience. His charm is that experience means nothing to him. He has that faith in the market. He has that faith in the process. And when he crashes, as he inevitably does, up he gets and on he goes. There were a small number of Jews in the world these days who really were making very large amounts, both in Russia and in Europe. Great Jewish fortunes were being made. The attitude among Jews is if one Jew can do it, I can do it too. You see, if a Jew sees a Christian get very rich, he understands that what Christians can do, Jews can't. But if another Jew becomes very wealthy, then there's just no reason why I can't do it too. I'm as smart as here. And that's Menachem Mendel's psychology too. Menachem Mendel just sees no reason why he can't become a millionaire. The fact that he has absolutely no judgment and absolutely no ability to really understand how the financial world works isn't going to stop it. What's interesting about Menachem Mendel, about the Menachem Mendel stories, is they're not only about Menachem Mendel, right? It's a great epistolary novel. It's a series of letters between Menachem Mendel and his wife, Shana Shendel. And it's the juxtaposition between Menachem Mendel and Shana Shendel which actually tells more of the story than Menachem Mendel himself. To my dear, learned, and illustrious husband, Menachem Mendel, may your light shine. First, we're all well, thank God. Second, my dear husband, I pronounce you a certified lunatic. You, who happen to have, should she still be alive when you read this, a wife who was up all day and all night with your children. You're throwing rubles away like last week's noodles. I wasn't raised in a home where we bought and sold air. From air, you catch cold, my mother says. Tell Odessa where it can go, and come home to Kazrilivka. As I wish my enemies an early death, so I am, from the bottom of my heart, your truly faithful wife, Shana Shendel. This book is really a chilling portrait of the male and female world, two separate domains, so separate that they speak two different languages. His letters are extremely upbeat, full of new terms that he has picked up on the street. He's always showing off his technical mastery, which of course isn't technical, it's only verbal. He has no idea what the words mean, but he's learned the lingo. Her language is acerbic, critical, full of proverbs from her mother. And all of these sayings boil down to the same thing. Kreppel in Cholem is a Cholem und nicht kein Kreppel. When you dream of Kreplach, it's only a dream. It's not the Kreplach. Get back to reality. To my wise, esteemed, and virtuous wife, Shana Shendel, may you have a long life. In short, I'm now in real estate. Why real estate? Because it's all the rage. The first thing you do is husband, Menachem Mendel. You're a dunce to think that it's written in the stars that Menachem Mendel has to be rich. Also, I'm having trouble with my teeth. I now see, my dear wife, that lumber is not for me. What am I doing now? Sugar mills. If my mother will make you rue the day you were born if a kopeck of it is missing, I suppose I should make my peace with the fact that life has it in for me. Kazrilivka is dying. It cannot sustain itself anymore. But the women can't leave. They are rooted to that place, and they will fight to their last breath. What are the men doing? They're off dreaming. They're in plausible dreams. I'm talking 10 million rupees. It's an irreconcilable conflict. And even though they are writing letters to each other, they're never really communicating. Give me Kazrilivka anytime. You were born a sucker, and a sucker you'll always be. Soon hit record I am, from the bottom of my heart, your truly faithful wife, Shana Shendel. Kazrilivka is
Shalom Aleichem Yochna Patofa County. It's his archetypical Jewish shtetl. I mean, Kasserlevka stands for every Jewish shtetl. The wider world is more and more impinging on Kasserlevka, and the balance of forces isn't really equal. Shalom Aleichem, for instance, has a passage in which he's writing about Kasserlevka. He's writing in a comic vein. He says about people in Kasserlevka know about everything. We sit and we argue about the Boer rebellion in South Africa, and half of us are for the Boers and half of us are for the English. And he goes on to describe how different factions in Kasserlevka, almost come to blows because the pro-Boers and the pro-English can't agree. But he says, but who in South Africa thinks of Kasserlevka? Nobody. Shalom Aleichem belongs to the first generation of East European Jewish writers who become writers through the vehicle of the press. And this is a very important development. He discovers through the press how to reach a mass audience. And the way to do it is not by writing highbrow novels in a thick journal that cost a lot of money and will only appeal to an upper middle class reader, but rather by writing satiric sketches. And it is in the pages of the Yiddish Volksblatt that Solomon Rabinovich invents the persona of Shalom Aleichem. He adopts the pseudonym Shalom Aleichem, Mr. How do you do, right? He adopts the pseudonym because there's a little bit of a stigma that attaches to Yiddish, to this vernacular, this everyday language. It was very suitable because it was like saying to the reader, here I am again, I'm back again, Shalom Aleichem. This is another story by me. You remember you read me in this magazine a year ago, now I'm turning up in this magazine. Usually, writers were guests for Friday, actually for Shabbat, for Shabbos, because they were coming with the supplement of the Friday newspaper. So he would come to your home and spend the Shabbat with you. The reading of the story of Shalom Aleichem on Friday night became a Jewish family ritual all across the world. Very soon, of course, Shalom Aleichem as a pen name was not covering anything anymore. Everybody knew who Shalom Aleichem was in 3-4 years. But for such a success, it wasn't just a pen name, it was a persona. It was a figure. It was a character. Shalom Aleichem presents himself as a middleman and gives the word to the character as if the character is real. If you are willing to listen, Mr. Shalom Aleichem, I shall tell you the story of how I once took a burden upon myself. A burden which almost ruined my life. And why do you think I did it? Simply because I was an inexperienced young man and none too shrewd. If I were clever, I might have had a little money by now. As the saying goes, if you have money, you're not only clever, but handsome too and can sing like a nightingale. The Shalom Aleichem, the persona, creates the opportunity of these people to talk. He creates this kind of a big ear that can absorb. He elicits it from them. He takes out from them what's churning inside them, giving voice to the people who have no power. Shalom Aleichem writes a monologue called Das Tepp, the pot. The whole story in a nutshell is this. A yente, she is a yente, she talks and talks and talks, comes to a rabbi to ask him a question about a kosher meat pot into which some little bit of milk has been spilled. The question is the pot kosher or is it treif? She's completely self-absorbed. This is really solipsism. The rabbi never gets a word in edgewise. It turns out that what's at stake is that she has a one and only son, whose name is David. And her beloved son has a cough, which is an incurable cough. And guess what? Her husband also died young of an incurable cough. What she's ostensibly asking about is bad pots and good pots. And why is it that when you have 3 pots and 2 of them are bad, it's only the good pot that gets trafed up? But that's not the question. The question is not the pot, but the shattered vessel of her own life.
She is about to lose her only son. There is nothing she can do about it. Slowly, inevitably, we get to the main point, which she actually ends up asking the rabbi in the last 2.5 seconds of this monologue. And the question is, Rabbi, why is it, can you tell me, that some people have everything and other people have nothing? That some people have many children and nothing happens to them, whereas I, who have only one son, but she never gets to ask that question because the rabbi faints. The naive reader thinks that he's fainted out of exasperation. When is this woman finally going to ask the question? But if you read carefully, you see that she has posed the question that she has come to ask, and there is no answer. And therefore, the rabbi has got to faint. Because no religious authority in this world can answer Yente's question. Shalom Aleicham's characters, they're constantly, they're compulsive talkers. All of his characters, but particularly the storytellers among them. They're talkers who talk faster than they can think, and who are constantly tripping over their own words. You have a person in a very tiny cell banging himself from one wall to the other and not being able to find any way out of it. What that person can do is talk, is create a whole balloon of language which would carry him through the ceiling to somewhere else. This is the art. This is what the story is, actually. Held through a prism, through a screen of words. He wrote standing up, the way Dickens wrote standing up, at a specially built desk like a lectern. Get up at 5 in the morning when God himself was asleep, that's his phrase, in an old bathrobe. He'd look off into the distance and chuckle, as if listening to what his characters were saying to him. And then he would write. And he wrote constantly, not only standing up at home. He wrote in the streetcar, he wrote on the street, he wrote in a waiting room, he wrote standing, walking, running. Shalom Aleichem created an extraordinary output of stories and novels, fueled not only by his imagination, but the need to support his large family. He managed to produce a new story every week for the Yiddish press, and sometimes more than one. And he did it for more than 25 years. He wrote in Yiddish, but at home Russian was the spoken language, and in fact the only spoken language, to the extent that his own children didn't know any Yiddish. At the peak of modern Yiddish literature, the tragedy of being a great writer, and your children cannot read your own writings in the original. Here he was, growing as a writer day by day. Here he was bringing Yiddish literature to its finest point of flowering at the very moment when the younger generation was moving away from Yiddish and would not return to it. Shalom Aleicham's family, what he called his republic, was central to his life. But his 4 daughters and 2 sons were growing up in the cosmopolitan city of Kiev, a world far removed from his own shtetl childhood. Acutely aware of the growing distance between them, Shalom Aleichem would invent a new literary character, Tevye the Dairyman. Like the author himself, Tevye was a man with many daughters. Over the next 20 years, he would return to Tevye in story after story, using him to explore his own conflicts and those of the changing Jewish world. Many are the thoughts in a man's heart, but the counsel of the Lord shall prevail. Isn't that what it says in the Bible? I don't have to spell it out for you, Pen Shalom Aleichem, but in ordinary language that isn't plain Yiddish, it means that the best horse can do with a whipping and the cleverest man with advice. When God decides to punish a man, he begins by removing his brains. How many times have I said to myself, Tevye, you jackass, would you ever have been taken for such a ride if you weren't the big fool you are? There was a man, his name was Tevye. He delivered milk to the inhabitants of the area where Shalom Aleichem lived. He was a tiny little man with a black beard that grew out of his chin. He had no daughters at all.
But Shalom Aleichem liked to talk to us, so he would sit on the porch and talk. And Shalom Aleichem began to write a series of feuilletons, of essays about Tevye the milkman and his 7 daughters. He's being asked whether he has children. He says, Kinder, sage ich, nicht zu verständigen. Of course they have children. If each child is worth $1 million, then bin ich reicher von den größten Gewirr in Jerupitz. Then I'm richer than the most richer Jew or men in Kiev. Money the millionaires have, what I have is daughters. And when you have daughters, they say, forget the Gelächter, you forget to smile, forget to laugh, because daughters is a serious business. Every time Shalom Aleichem writes a new Tevye story, let's say he writes a Tevye story in 1893, and then he writes another Tevye story in 1898, 5 years have passed between the writing of the stories. 5 years have also passed in the life of Tevye. That is, Shalom Aleichem always respects the real chronology. But 5 years have also passed in the life of the author, Shalom Aleichem himself. So the Tevye is written over 20 years. It's a novel written in real time, as it were. This is very unusual, because I can't think of another book in the history of literature that has this structure. In an early story, Tevye's first daughter, Seidel, rejects the suitor her parents had chosen for her and insists on marrying for love. Despite his firm belief in Jewish tradition, Tevye cannot find it in his heart to refuse her. His second daughter, Huddle, is equally headstrong. Huddle, my second daughter, she's like the Bible says of Queen Esther, pretty as a picture. And if looks aren't bad enough, she has the brains to go with her. She reads and writes both Yiddish and Russian and swallows books like hotcakes. What do a book and a dairyman's daughter have in common? Each one of these daughters is acting out a fantasy that they, without really knowing it themselves, have gotten from their father. Huddle ends up marrying a young Jewish atheist who is a revolutionary. And Tevye is hot. And yet Huddle, Tevye's daughter's fervent belief that it's not fair that some people live in poverty and others live in wealth. She's got all this from Tevye himself. It's Tevye who is constantly dreaming of becoming rich himself. It's Tevye who is constantly saying, why is Brodsky the sugar magnate in Kiev? Why does he have millions and I have nothing? Why do I have to struggle all my life and the Jews are living on easy street? It isn't fair. Now Tevye himself never dreams that he's going to raise a child who actually takes this so seriously that she's going to join a revolutionary movement that wants to overthrow the rich and kill them all so that the poor can inherit them. That wasn't his intention. I think one of the most common experiences of parents is suddenly finding that our children have taken us more seriously than we ever intended to, and are therefore doing things that we never wanted them to do. We sat on the stoop all night long. Much of the time we said nothing, and even our talk was in bits and snatches. Sometimes I listened to Huddle, and sometimes she listened to me. I tried using reason to convince her how unreasonable it was, and she tried using reason to convince me that reason had nothing to do with it. Shalom Aleichem ascribes to this father, to Tevye, many of the things that were happening to him in his life. Here's a father who has many children to support. Shalom Aleichem was a father who had many children to support, and his children were growing up in a world very different from his own. There are dozens and dozens of works about the conflict between generations. But Shalom Aleichem, I believe, is the only major European writer who writes about this from the parents' point of view. The anchoring figure is Tevye. Tevye is not a shtetl Jew at all. Tevye lives out in the countryside, out in the middle of nowhere, in the original stories. He has no rabbinical authority upon whom to rest. He has no Jews around him that he can ask about what to do. So when these incredible challenges of the modern world confront him, he's got to figure out for himself how you adapt and how you make accommodation for all of this. Because he's like the do-it-yourself Jew, which means he's the ultimate modern, or to put it more accurately, he's the precursor for us.
Right, here we all are. Every day of our lives we're figuring out, all right, so we've got a tradition here. What do I want to retain? What do I want to discard? How do I want to reorganize all this? How do I want to redefine this? And that's what Tevye was doing for himself. He had no community to look to. There was no Städte who was going to define him. Ist heute in der Räucherfolge. Und wir sind da in der Erde, tief in der Erde. Yeah, that's a kind of a pun. Tevye says, God is up there in heaven, and we are down here on the earth. But the Yiddish expression to be in the earth, sein in der Erde, also means, are you allowed to use an expletive here? It also means to be up Schitt's Creek. In the tale of Tevye's third daughter, Chava, the stories darken as Sholem Aleichem grapples with a powerful new threat beginning to challenge East European Jewry. The third daughter is going to intermarry at a time, of course, when the Russians were not allowed to convert to Judaism. So intermarriage meant that the Jewish girl would have to convert to Christianity, which is what Chava does. Chava goes off and she marries a non-Jew. His name is Chviedke Galagan. Galagan means hooligan. So the author is telling you his own point of view here. But Chviedke Galagan is aspiring to be something much more. In the story he says, Der Schreiber Chviedke Galagan, the writer Chviedke Galagan. He's a modern. He, like Chava, is aspiring to a more modern, more enlightened world, and that's what they share in common. In fact, how do they even get together? They're sharing books all the time. I came home one evening to find Chviedke, the scribe, a tall young goy, talking to my third daughter, Chava. As soon as he saw me, he about-faced, tipped his hat and took off. What was Chviedke doing here? I asked Chava. I'd feel better if you and he were friendlier at a distance. Just think of who you are and who he is. God, says my Chava, created us all equal. So he did, I say. He created man in his likeness. But you better remember that every likeness is not alike. The very next day she elopes with Chviedke. But the story's not really about intermarriage as such. It's about something much more profound even than that. It's about universalism. If universalism, the universality of all mankind, all humankind, is really a Jewish value, then why do we continue to distinguish ourselves? Why do we continue to set ourselves apart? Tevye decides they're going to sit Shiva, they're going to mourn as though she's died, or as he says, as though she never lived at all. And after a period, he finally goes back to work. And he starts going out to a country town to sell his milk and cream. And along the way, whom does he meet? Chava. She's been waiting for him. She's dying to talk to him. And she's waiting on the side of the road, and she runs and she says, Tata, Daddy, I have to talk to you. I have to talk to you. My first thought was to climb down and grab her in my arms. But right away I thought again, what sort of a woman are you, Tevye? I asked myself. And I jerked the reins to the right and cried, giddy up there, you moron! Well, no sooner did my horse veer to the right than Chava ran in front of it again, gesturing as if to say she had something to tell me. I could feel my heart split in two, and my arms and legs wouldn't obey me. But Tevye is no woman. Tevye put Satan behind him. What Sholem Aleichem does at that point is really quite extraordinary. Tevye, whom he is presented all the time as a very lenient person, as a very accommodating person, as a father who loves his daughters more than anything. And no matter if they marry a revolutionary instead of the person whom he has wanted them to marry, he goes along with it. And what's more, he makes it look good in the eyes of his wife so that she accepts it too. But this third daughter, he cannot accept that. Because if she becomes a Gentile, then that's the end of who he is. He refuses to stop for this daughter who has converted to Christianity. He starts asking himself questions. He says, maybe and maybe and a whole bunch more maybe start flying through my head, he says. And I start wondering, I said, what does it really mean to have Jews and non-Jews?
And why did God create Jews and non-Jews in the first place? If God really did create Jews and non-Jews, why should they be so divided, one from the other? At this point, he says, Mr. Sholem Aleichem, he says, there's so much sorrow in this story, and there's so much embarrassment and shame in this story of everything I've told you. I don't want you to write about it. He says, you have to swear to me you won't write about this story. He says, on mir vergesst wie in Pusik steht, wie ich kachelu. He says, as it says in the text of the Torah, he was forgotten. He says, ois tevye v'milchike, there is no more tevye v'milchike. As Sholem Aleichem watched the dissolution of Tevye's world, he saw that the boundaries protecting it from the outside Russian world were growing weaker with each passing day. Jews living in the shtetls, a very insular world of their own, are suddenly forced to come in contact with an outer world that they don't really understand, that they're afraid of, and that is beginning to make greater and greater demands on them in a very aggressive and sometimes anti-Semitic fashion. Russian bureaucratic apparatus grows much larger in general, and it begins to try to incorporate the Jews into its structure. Jews are now expected to register births, to register deaths, to pay taxes, to serve in the army. Jewish society is dispersed in a world where they try comically to adopt to Russian, where there are bureaucrats, principals of high schools, lawyers, whatever, they have to deal with it, they don't know how. And they find themselves in kind of a nightmarish strangeness. Their civilization is falling apart and full of pain. In 1903, a pogrom in the town of Kishinev left 47 Jews dead and 92 wounded. 2 years later, Russian radicals instigated an unsuccessful revolution against Tsar Nicholas II. Monarchists blamed intellectuals and Jews, leading to a new wave of pogroms. The worst of these attacks took place in the city of Odessa, leaving 300 Jews dead and many thousands wounded. Tsarist government decided that again the way in which to rechannel popular disaffection is to blame everything on the Jews. There were groups called the Black Hundreds, which were much like death squads, and they would literally follow the rail lines. These horrendous thugs would go from one shtetl to the next, and each shtetl they came to, they would organize the local populace and get people drunk and perpetrate pogroms. My dear Yaakov, what can I say? But at least we're all safe from a pogrom. We're not in the least afraid. We've already had one, along with 2 enclaves. In fact, the pogrom reached us a bit late. But to make up for it, we had one with all the trimmings. No one from our family was hurt, except Lipa, who was killed along with his 2 sons, and Noah, Melech, and poor Moshe Hirsch, who was dragged down from an attic, and Tel Dvora, who was later found dead in a cellar with her tiny infant Basil at her breast. The grand total of our family's losses was 7 dead. In other words, it could have been worse. As for better, the sky is the limit. Sholem Aleichem never uses humor to escape from what's terrible. He uses humor to enable you to understand that there is a perspective from which the most terrible thing is funny too. During the pogrom in Kiev in 1905, Sholem Aleichem and his family actually were in hiding for 3 days in a hotel while their Christian housekeeper kept the pogromists away from the door. This was an extremely traumatic experience for him, and after that Sholem Aleichem determined to leave Russia. Leaving his grown children behind in Europe, Sholem Aleichem landed in New York City in 1906 with his wife and youngest son.
He was greeted by reporters from the Yiddish and English press, who dubbed him the Jewish Mark Twain. Jews mobbed him, raised him above their heads, and chanted his name. At the age of 47, he was the most popular Yiddish writer in the world. Author of countless novels and stories, he was now ready to conquer America's thriving Yiddish theater. He comes to America with great hope, not just to be lionized as the most popular Yiddish writer of the day, but he wants to become now the Jewish playwright. He came to America with such hopes of breaking into the Yiddish theater. And on one memorable night, he had 2 openings in 2 of the biggest Yiddish theaters simultaneously, and he runs from one to the other. They were both absolute disasters. Last night, I saw Sholem Aleichem's play in Adler's Grand Theater. But I made use of the privilege which ordinary mortals have when they don't like a play, and I left in the middle. The Roysport is a stillborn monster, a weak piece of furniture without legs, masterminded by a consumptive apprentice to a carpenter. We raised him up to the sky, and now he tricks us, simply makes liars of us. A man of the old world, Sholem Aleichem was unprepared for a young Jewish community that was rapidly turning its back on its East European past. He was a very modern European intellectual, but the people who had come to America were really on the make in an American context. The younger intelligentsia was very spiritedly socialistic and was looking to the future in America. It was really much less interested in that East European milieu that was Sholem Aleichem's subject. His hopes crushed, Sholem Aleichem returned to Europe less than a year after his arrival in New York, deeply disillusioned by American Jewish culture. Sholem Aleichem was a very sharp observer. I think after a year in America, he saw that America, precisely because it was such a wonderful land for Jews to be, and because it was so good to its Jews, was going to end up by destroying Jewish culture. It was the best place Jews had ever lived in. And for them, and because of that, it was going to be the end of it. After a year of humiliation, Sholem had to take himself back to Europe. He couldn't go back to Russia, so he spent 3-4 years going from one place to another. He had nothing to live on. He was desperate. Sholem Aleichem had sold off the rights to most of his work over the years to make ends meet. Despite his immense popularity, the author now faced financial hardship. In need of money, he embarked on a series of reading tours across the Pale, reciting his works to adoring fans. There is no question that he becomes a true culture hero. When Sholem Aleichem would come to a town in Eastern Europe on one of these tours, it was a grand occasion. His readings were standing room only occasions. He would get standing ovations at the end of them. die nicht so sein Rotten, Hebschen, wo es dir gegeben, mein Idene, Adreim, auf der Kind der Schabbat, soll gehoben bei sich in Gästen ja Adreim, es soll mir ein wenig volle. Zweitens, seht ihr gestieft, wo es dir ja weggeht, den ganzen mit der Kammer, mit dem Keller, mit dem Stall, mit dem Steller und mit dem Pyjama, mit dem Abgebacken, nicht mit Leck. When people came to listen to Sholem Aleichem read, they were in a way coming to celebrate themselves, because they were coming to listen to the man who celebrated them. And I think Sholem Aleichem was enormously important to Jews in this sense. He really gave many, many Jews the feeling that their petty little lives were not petty, were not little. And that all of their hardships and struggles and desperate attempts to make ends meet and to bring up their children as Jews, and all the 100 different things that Jews struggle with. That there was somebody who was taking note of it, understood it. Everybody thought that Jews should change. They should assume more responsibility for their fate. They should be stronger. And Sholem Aleichem is the only one that doesn't say that. Who says, okay, I have these people in front of me. I'm not going to judge them.
humanity of these people is richer and more complex than the ideas, the socialism, the Zionism, the Bundism, all of the isms that were there, the Yiddishism that were out there calling upon them, change, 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 change. Be other people, be not yourself. But they were themselves. After 1905, we don't see Shalom Aleichem really settling physically, geographically in any one place. His writing becomes quite bleak after that, and the idea of homelessness in his writing assumes a much greater prominence. He was very ill on a reading tour in a little Eastern European town, and he was lying in an inn coughing up blood. The young people of that town spent the whole night covering the cobblestone street under his window with straw, so that passing horse-drawn carriages would not disturb their Shalom Aleichem. When Shalom Aleichem really fell sick in Baranovich, he was told by his doctors that he had to go and recuperate, and he spent years recuperating in Western Europe. He had several illnesses for which there are cures today, of course: diabetes, prostate, tuberculosis, among others. He suffered great physical pain. He knows at the age of 50 that he will die within the next decade because he's too sick to last for much more than that. When you think of Shalom Aleichen's own life as a creative writer at that time, it's really quite dazzling that he managed to write and to continue writing and to write some of his finest works under those conditions, when he describes how difficult it was even for him to hold a pencil. During these years, Shalom Aleichem would turn once again to his greatest creation, Tevye, to find expression for his own sense of homelessness and that of a dispersing East European Jewry. There is Shalom Aleichem, having been forced out of his home, ill, writing about this villager in Russia who is being forced by the pogromists and by the Tsar's decrees to leave the land, which, as he says, he has more right to than they do. Here we see him stepping outside of himself and identifying what is going on with him individually with the fate of the entire Jewish people, and reconciling himself with that historical reality. And that is, to my mind, a moment of self-transcendence. When God spoke to our great-great-great-great-grandfather, that is Father Abraham, I mean, he told him, "Get thee out of thy land." Did Abraham ask him where to? God told him exactly where to. "To the land I will show thee," which means, in plain Yiddish, hit the road. We'll go where all the other Jews go. That is, where our 2 feet take us. Tevye is a kind of Job character. Tevye is a deeply believing Jew who undergoes one blow after another. And Tevye just never understands why he deserves this. He's the classic case of the Jew who both believes in God but refuses to accept God's injustices. And it's a very Jewish thing, you know. Jews, in other religions, the highest form of faith is to simply accept God's decrees and assume that God knows what he's doing. But there's a streak in Judaism, and it goes back to the book of Job, in which the highest form of religiosity is to refuse to accept God's decrees, to argue with God, to refuse to accept suffering. And Tevye is this kind of character. In 1914, World War I broke out in Europe. Clashing Russian and German armies scapegoated the Jews of the Pale. Jewish towns were once again subject to persecution and pogrom. World War I really tears to pieces the world of Eastern European Jewry that is the world of Shalom Aleichem. World War I catches him in Germany. He's a citizen of
the Tsarist Empire, which is an enemy country. He goes to Copenhagen, and from there's only one way to go, which is to America. By that time, he has been already so hurt by America that he doesn't want to come back. America is the last place he wants to go to. Shalom Aleichem is on board ship, fleeing for his life. And on board, he writes a work that I consider to be the precursor of Holocaust literature, called Tales of 1,001 Nights. And it describes a Jew named Yankel Univer, just your ordinary shtetl Jew, meeting Shalom Aleichem on board a ship and unburdening himself of everything that's happened. Shalom Aleichem is able to encapsulate all the terrible events and catastrophes that are befalling Jewish life in Eastern Europe, pogroms, mass executions, cities changing hands between the Russians and the Germans, and each time the city changes hands, who falls victim? Of course, the Jews. They handed each of us a shovel and asked us to be so good as to dig graves, since in 2 hours at most we would be shot. You want to know how we felt when they told us the good news? I can't speak for the others, but for myself I can say absolutely and give you my oath that I felt nothing. Simply and truly nothing. What do I mean nothing? Take a healthy person, strong and able, with wife and children, and suddenly put a shovel in his hand and order him to dig his own grave since he's about to be shot. Though actually it wasn't so complicated. It's the old story, as they say. If God wants you to die, don't be a smart aleck. You've got to die. You are not the only one. People are dying in the thousands, tens of thousands. So just imagine, Yankel Univer, that you are a soldier and in the heat of battle. Fool. Who thinks of death in the heat of battle? Or rather, who thinks of anything but death? At the end of his life, he arrives at a kind of luminous vision of life. And we see it in 2 major works. One is the autobiography, which is the portrait of the artist as a young man, and art as something which is redemptive. And the other is Motel, the cantor's son, this happy-go-lucky child who says, mir is gut, ich bin a Yosim, lucky me, I'm an orphan. It's time to say goodbye. We look around. Where's my mother? Here she comes. Her face is red and her eyes are swollen. What's the matter with you? Where have you been? Saying goodbye to your father in the graveyard. But there's no time to think of that. Someone gives me a push and tells me to climb aboard. Suddenly, there's such a weeping and wailing that you might think the temple had been destroyed. The wheels are turning. The wagon bumps and jumps. I'm so happy I can sing. We're off to America. Motel becomes the fictional vehicle for one of the greatest upheavals in all of Jewish history, mass immigration from Eastern Europe to America. You could tell the story as tragedy. It is a story of complete and utter dissolution. But that's not the way Shalom Aleichem chooses to tell it. It's all pitched through the mind and speech and ebullience of an 8-year-old kid, a 9-year-old kid. Motel is ready to become an American before he's ever left the shores of Russia, because with his father's death, he's just ready to run off into the unknown and into new adventures. There's nothing to hold him back. And his father's death, in a way, symbolizes the whole sloughing off of Eastern European Jewish culture. Over 2 million Jews fled the dying shtetls of Eastern Europe in search of a better life in America. Unlike Shalom Aleichem, most were young and able to brave the disorienting experience of starting life over in a foreign land. What makes Motel, the cantor's son, so remarkable in its upbeat portrayal of America is that it runs in the face of Shalom Aleichem's own bitter experiences. Motel is Moses. Motel is the child that leads his family into the American wilderness. And Motel is able to do it because he is innocent.
And he doesn't take seriously any of these things which are happening around him. He sees it deliciously from a child's point of view. Anyone who's never seen a New York street has missed something grand. Jews peddle their wares, women sit and talk, the gangs at work, every one of them. Ratface works in a drugstore. Fatal Petalulu is now Philip. After school, he sells Jewish newspapers. Even my friend Bumpy is earning money. What making a living doesn't do for a man. The motto stands for the youth. Nothing will destroy them. They will go off into the new world and start over again. Even, I would say, at the expense of Yiddish. He comes and tries again, already a very sick person, to establish himself as well as he can. The successes are not great, and the reception is not particularly nice. In a sense, Shalom Aleichem realized in Motel that he, Shalom Aleichem, the older generation that was coming, could not make the cultural transition to America. He had accommodated himself so many times already in his life. It was impossible for him to do it that one last time. I have one vivid memory. I was 5. I was in Odessa on a dacha we had with Mama. A cable came from America with 3 words in English. Papa, very sick. We interpreted that. And I remember my mother sitting on a bench there, sitting and crying. When Shalom Aleichem dies here in New York in May of 1916, there is a vast outpouring of grief. His funeral consolidated all factors of the Jewish community in a way that no other public figure had. There were 100 Yiddish writers who stood guard over his coffin. The entire Yiddish literary world was there to honor the dead master. Then the funeral procession begins, and they cover all the Jewish neighborhoods. At every stop, a eulogy is made. You have the uptown Jews and the downtown Jews and the socialists who wouldn't let him publish in the Jewish Daily Forward because he was a bourgeois Zionist reactionary. They all embrace him as one of their own. 200,000 people attended his funeral. It was the largest funeral to date in the whole history of the city of New York. The fact that it has to be reported by every American newspaper. The fact that the Irish and Italian congressmen of New York have to acknowledge this. That means that there's a community there that politically is viable. It can find its leader, it can find a focus. And if it finds a focus, then it's a tremendously important political force. What the Valentino funeral did for the movie industry, the Shalom Aleichem funeral did for Yiddish culture and for the Jewish presence in the political life of America. For thousands of Jewish immigrants, though, the funeral procession offered something more deeply personal. Many had left behind mothers and fathers in the old world that they would never see again. They're hanging from fire escapes, and they're standing on roofs, and they're looking out the windows. So what are they looking at? What do they see? I think they see someone who represents their immediate severed past. And Shalom Aleichem was most immediately for all of them. He had become a universal Jewish figure. In the years to come, Shalom Aleichem's work would be interpreted and reinterpreted by future generations of Jews as they wrestled with their place in the world. Shalom Aleichen's posthumous career is phenomenal. If he had only lived to see what he became after his death. And this happened in 3 radically different settings. In the Soviet Union, in Eretz Israel, in Palestine, and in the United States. In the young, militantly atheist Soviet Union, Shalom Aleichen's work was promoted by Jewish communists, anxious to replace newly outlawed religious life with secular Yiddish culture. Soviet ideologues elevated Shalom Aleichem to the status of a democratic writer.
Democratic in the Soviet Union meant that he was a bourgeois, but he was a bourgeois with his face in the right direction. So he is a folk writer like Gorky who exposes the evils of Tsarism and celebrates the common man. Throughout the 1920s, Yiddish culture in Russia received an enormous amount of state support, which was unheard of. Never in history had Yiddish been supported by a non-Jewish government. The Soviets actually set up Yiddish research academies, Yiddish publishing houses, there were Yiddish schools, all of it utterly secularized. The character of Menachem Mendel particularly lent himself to an interpretation that Marxists were really comfortable with. Because Menachem Mendel could be read as a satire of capitalism gone insane. Jews who had a love for Yiddish and were sympathetic to the Soviet regime were utterly enamored of this experiment, and they looked upon the Soviet Union as not only the future of mankind, but as the future of Yiddish and the future of Jewish culture. Over time, the Soviet experiment became increasingly oppressive. Fueled by dictator Joseph Stalin's growing paranoia, the government turned against Jews and Yiddish culture. By the 1930s, repression had already begun. The first writers were being killed. By the late 30s, things were getting very bad indeed. There were significant purges taking place. And on August 12, 1952, Stalin ordered the execution of all the major Yiddish writers of the Soviet Union on a single night. In Palestine, Sholem Aleichem's writing fell victim to a new Zionist culture determined to revive Hebrew as a spoken language and to discard its shtetl past. Most of the early Zionists who came to Palestine came from